сами и все остальные. Давайте теперь попробуем с самого начала. То есть вот самое начало, у вас появилась идея. У вас еще нет ни компании, у вас, возможно, даже партнера нет, а у вас есть идея. Что первое, что вы должны сделать? Должны ли вы создавать эту компанию? Или нет? Сразу, с идеей? Нет, конечно, вдруг вы украли чужую идею. Ну, украли и украли, сделайте лучше. Microsoft тоже говорят, украли много идей, так что плохо, что ли. И живут. Да, все друг у друга просто всегда так все воруют. Вы посмотрите на дизайнеров. Дизайнеры вообще друг у друга все воруют. Вы хотите сказать, что главное иметь хороших юристов? Я не хочу сказать. Я вас спрашиваю. Вот у вас возникла идея. Когда у вас возникла идея у каждого из вашего стартапа, вы с чего начали? Ну, была ли у вас мысль создать компанию? Во-первых, проверить, реально ли то, что мы хотим взять. Во-вторых, нужно ли оно кому-то, если кроме нас. Что-то такое. Ну, окей, загуглили, реально нужно. Нужно уже сидеть делать компанию? Нет, чего? Нет. Почему нет? А зачем? Ну как зачем? Ну зачем со старта создавать проблемы? З однієї людини на виду компанію? Та ви, можна довго одній людини зареєструвати. Приватне підприємство. За визначенням слова компанії треба кілька чоловіків. Я тебе зараз дошкою закрию, надався. Хочеш, сиди, будь ласка, потім. Я тебе теж. Треба розуміти наше, от наша компанія. А зачем тогда вообще ідея? Для чого ви її придумали? Так. Ну, это ну, хобби. Подождите, не путайте. Есть этапы. Вы не должны, если вы продаете, условно говоря, какие-нибудь шаурму, то вы можете сразу эту компанию регистрировать, делать все поэтапно. А так вы будете нести издержки, особенно потом. Какие? Регистрация, закрытие. Сколько это? О, это стоит очень много по времени и силам, поверьте. Нет. Да. Нет. Вот. Поэтому. Открывается в течение одного дня. Окей, ну, бывают разные опыты, но закрытие ТОВа – это всегда очень мучительно, на самом деле, как и регистрация. Так, хорошо, что вы начали спорить. Это опыт. Но тут прозвучала одна важная мысль, что для того, чтобы компанию создавать, нужно понимать, зачем. Ну, это нормальный вопрос. Зачем? Зачем нужна компания? Для того, чтобы ответить «когда», давайте сначала решим «зачем». Зачем? Какие есть варианты? Зачем нужна компания? Для оформления сделок. Вы можете оформить сделку как физлицо? Или не можете? Ну, нет. Но физлицо тоже нужно создать, как регистрировать. Вас создали уже какое-то время назад. Нет, ну или как? Меня, например, создали 35 лет назад. Вы физлицо. Юридически регистрировать компанию или... Зачем регистрировать компанию? Смотрите. Вопрос. Зачем регистрировать компанию? Первый ответ. Для того, чтобы заключать договоры с ней. Для регулирования отношений внутри команды, если это сейчас, подожди. Давай с первым вопросом разберемся. Да. Зачем? Для того, чтобы заключать контракты. Я возражаю. Можно заключать контракты как физлицо. Да. Я как физлицо могу купить машину, могу купить квартиру. Мне не нужно регистрироваться. А предоставить услуги, допустим, типа компьютерного консультирования, как физлицо, вы можете? Это как частный предприниматель. Вот вопрос. Но я частный могу предприниматель, извините. Я могу или не могу как физлицо предоставить услуги консультирования? Вы как физлицо можете предоставить услуги, как можете, но юрлицо невыгодно платить вам как физлицу. Юрлицу любому, как компании, выгодно вам платить либо как ТОВ, либо как ЧП. Окей. Чисто по налогу. Первый, значит, первое. В какой-то момент вы захотите, ну то есть... Это на самом деле второй. Первый – это физическое лицо может предоставлять такие вещи, но не на постоянной основе. То есть как только появляется постоянное предоставление одной и той же услуги, это называется предпринимательская деятельность. И для этого нужно зарегистрироваться. Точнее, не нужно, желательно. Никто не будет вас заставлять регистрироваться, никто не будет ловить, что вы кого-то консультируете без регистрации. Но второе – действительно юридическому лицу может быть неудобно вам платить. Поэтому идея с контрактами – хорошая идея. То есть нам нужно юридическое лицо для того, чтобы заключать контракты. Еще для чего? Регулирование отношений внутри команды. Внутри команды, как говорится. Да. Начиная с MBA, заканчивая долями.
То есть компания. Вы в команде настолько друг другу не доверяете, что вам нужно пойти зарегистрировать компанию, чтобы начать друг другу доверять. Нет, правильно? Когда мы разговариваем с инвесторами, у нас спрашивают, какие у вас обязательства внутри команды и насколько есть вероятность того, что вы пойдете, часть команды откроется и пойдет делать продукт с другими инвесторами. Но как только мы регистрируем юридическое лицо, эти вопросы сразу пропадают. Нет, не сразу, но это есть дополнительный фактор доверия для людей, которые, не, которые являются посторонними вашей команды и компании. Ну, просто нет, это, наверное, уже есть такая ситуация. Условия выхода и можно оговорить. И не только в нашей команде. Да, потому что при заключении юридического лица, при открытии юридического лица, выносит заготовка, да, это будет устав. В уставе ничего этого не прописывается. То, о чем вы говорите, это внутренние договора. Их можно составлять, но для этого не обязательно иметь компанию. Но это просто один из этапов регуляции. Вот и все. Юриста можно всегда в любой аудитории сразу убедить, он сразу начинает консультировать. В общем, на самом деле компанию нужно регистрировать, когда у вас заводятся деньги, если вы инвесторы это внешне. Для инвесторов. То есть и по инкорпорации это более стране, если типа в Штатах, инкорпорироваться в Штатах, и так далее. Для инвесторов нужна компания. Для того, чтобы договориться внутри команды, там Назар чуть-чуть позже расскажет о том, как это делается. Я тут сейчас первую часть вам расскажу, а Назар вторую, умную часть вам расскажу. Я так в общих чертах. Еще для чего? Для инвесторов, понятно, никто не будет вкладывать в вас как в команду, если у вас ничего не будет. Возможно, не знаю, сейчас подумаю. Еще для чего? Если вести бизнес, как дизайн, то другой стране. Хорошо, оно относится все равно к контрактам. Еще для чего? У нас есть... Такой человек, мне кажется, когда человек решает, что он будет на этом зарабатывать, это его бизнес. Он сразу должен это юридически оформлять. Например, я как человек никому ничего не должен. Нет, это внутреннее решение, что я хочу делать бизнес. Делать его изначально правильно. То есть это такая чисто психологическая. Это сейчас вы хотите ответить на вопрос «когда?». Нам сейчас надо закончить с вопросом «зачем?». Компания должна Можно. А чему потрібно компанії для того, щоб її продавати? Ну, в мене є бізнес, я там 600. Ви хочете продавати активи? Активи. Питання про активи. Навіщо потрібна компанія для того, щоб на цю компанію завести активи? Це четверта штука. Нам потрібно, які в нас на компанії будуть активи? Що в нас буде? Активи. У нас будуть IP, у нас будуть клієнти, у нас банально домен буде якийсь на компанію. А яка буде проблема, якщо в нас не буде компанії, але в нас є кілька партнерів, і ну, ми зареєстрували домен на когось. На кого ми реєструємо домен? Краще на фізлі. Далі можна на компанію, да. Якщо на ну, справа громадська. От ми зареєстрували, дивіться, у нас є кілька партнерів. Ми зареєстрували домен на одного з партнерів, на фізособу. Ну тому що це просто, я зайшов, зареєстрував на старивий домен зі своєї карти. Якщо через 2 місяці партнеру не сподобалось працювати, вдома він не залишився, що робити? Нічого нового зареєструють. Поки ваш бренд не прив'язаний к домену і вас не знає весь світ, ну, це потери мінімальні. Неприятно. От ми в марті зареєстрували компанію Austin Partners. Домен, наприклад, до сих пор ще на мені. Якщо зараз є компанія, а на этом домені на нього підв'язані реклама у нас є якась мінімальна, вона Google індексує, ми в Вікіпедії є, там, ну, то есть все, що у нас є, воно зав'язано на домен. Тобто, якщо зараз домен потеряти, то, по суті, компанія теряє огромну частину свого діджитал-маркетинга. Поэтому просто так піти зареєструвати новий домен, да, но это очень удобно. Поэтому компанія, вона нужна, в частности, для того, щоб ви, як от, у вас було 5 партнерів, ви взяли, создали юридическое лицо, на него начинаете регистрировать активы. Теперь уже вы впятером владеете этим активом и формально, и неформально. Вот, у нас есть 4 таких основных зачем. Теперь давайте решим, когда. На стадии, когда у нас, вот тут у нас возникла идея, то есть это еще до того, как мы начинаем в нее вкладывать деньги, у нас возникла идея. Есть предложение. Сразу регистрировать компанию, потому что я сразу хочу заниматься бизнесом.
Давайте, какие есть за, какие есть против. Какие есть за того, что мы сразу регистрируем компанию? Ну, то есть то, что прозвучало, чтобы сразу быть уверенным, это просто расход. Ну, мы, допустим, там увольняемся с работы, решаем все, я уже больше не наемный сотрудник, я бизнесмен. Иду регистрирую компанию. Сколько времени занимает зарегистрировать компанию? Неделя. Там, один день на регистрацию компании, точнее, несколько часов на регистрацию компании, плюс еще неделя, пока вам нет налоговый номер. То есть вы через день вы уже бизнесмен. То есть это несложно. Это сделать можно. Вопрос зачем? Кроме того, что вы уволились с работы, зарегистрировали компанию. Какие еще плюсы вы получаете от того, что у вас есть компания? Что вы делаете на вот этом вот промежутке от идеи до какого-то финансирования? Начинаете что-то делать. Что? Вот вы от идеи приходите к действию. Какие действия мы делаем? Продукт создаете. Создаем продукт. Как мы его создаем? Мы сидим, что-то делаем. Сидим, там, либо руками делаем, либо что-то читаем, анализируем. Юридическое лицо никак не влияет на это, правильно? Никак. То есть мы еще пока ни с государством не работаем, ни куда в паблик, мы не продаем, мы контракты, скорее всего, никакие пока не заключаем. Только платим налоги. Что? Ну, не только платим налоги. А за что вы платите налоги? В зависимости от формы, ну, как ФОПы сейчас. Стандартно, каждый месяц. У вас появляется какая-то команда людей, которая работает вместе с вами. Это ваши партнеры или это ваши сотрудники, наемные какие-то люди? Или это ваши подрядчики? Что это за люди? Партнеры. Это ваши партнеры? Да. Тогда уже не помню. У вас есть какие-то партнеры в команде? Угу. Как вы договариваетесь с партнерами работать? У вас есть какие-то договоренности с ними? Ну вот вы собрались и решили, давайте мы сейчас сделаем что? Давайте возьмем чей-то проект, например. Кто хочет? Окей. Давай. Какой у тебя проект? Что ты делаешь? Делаем умные холодильники. Вот. Кто хочет еще делать умные холодильники? Я хочу делать тоже умные холодильники. Я в этом понимаю, я понимаю в маркетинге умных холодильников вообще все, что можно понимать. А ты понимаешь, наверное, как их сделать все руками. Потому что у меня они выросли не оттуда, у тебя оттуда. То есть мы уже друг друга каким-то образом начинали дополнять. Нам нужно до чего-то, наверное, договориться. До чего нам нужно договориться? Или не нужно договаривать, просто садимся и делаем. Зона ответственности и вознаграждение за это. Мы поделились. Там я занимаюсь маркетингом, ты занимаешься технологиями. Это не чмо, это тема. Ты занимаешься технологиями. Там, допустим, у нас еще есть третий. Кто у нас будет третий? SEO. Кто? О, да. Как же нам без директора? Нам нужен SEO. SEO. Который будет нас дрючить, чтобы мы плохо работаем. Нам между собой как-то договориться нужно. Мы договорились, поделили зону ответственности. Угу. Что дальше? Еще до чего нам надо договориться? Условия участия в проекте. Например, какие? Доли. Какие-то доли. Да. Но у нас еще нечего делать. У нас еще нет компании. Какие тут доли? Какие тут могут быть доли? Что у нас создают продукт, компания, тут деньги, и потом уже начинается разговор, что лучше на берегу договориться, как мы работаем, и проговорить условия выхода, если человек, например, мы работаем, я уже не хочу, тем более остается и такой очень. Условия выхода, доли, функции, что мы еще обсуждаем? Функции каждого условия выхода, о чем мы еще должны договориться сразу на берегу? Затраты. Как мы несем затраты? Еще. Что еще нам можно понимать? Какое количество времени каждый из нас будет уделять проекту? То есть это единственный наш проект, кто-то работает, там ночью работает, да? Это, наверное, будет зависеть на долю, влиять на долю, да, возможно, нет. Время. Еще что нам надо обсудить?
ну, плюс-минус все. То есть затраты, наверное, там кто-то компьютер свой принесет, там, не знаю, кто-то принтер притащит, там, ну, короче, затраты. Вот вопрос. Мы можем вот до этого договориться, не имея компании? Можем? Ну, договориться можем, можем, да, но гарантировать не можем. В принципе, можем, но гарантировать не можем. Второе мнение. Есть еще какие-то мнения? Давайте теперь два варианта. Можем и не можем. Угу. То есть можем договориться без компании или не можем договориться без компании. Вопрос гарантии. То есть что нам дает компания? Как только мы зарегистрировали компанию, вот эти вот все три стали ее учредителями, в каких-то долях у нас тут появилось там 70%, 10%, 20%. Что-то вы так обидели разработчиков. 20, хорошо, пусть будет 33, 33, 33. Никого не обидел. И кто-то еще у нас четвертый тоже будет. Инвестор с 1%. Если мы создадим компанию втроем в таких процентах, и кто-то захочет из компании выйти, он выйдет? Это все в условиях выхода компании, остается. Это все от начала. Да, да, можем это, можем, мы можем это прописать. Если кто-то захочет нарушить условия выхода, и допустим. Допустим, мы договорились, что каждый вложит деньги, один не вложил и вышел. Может? Может. Если будет компания, может. Наших реалиях, да? Ну, мы сейчас не совсем в наших реалиях. Мы сейчас в реалиях глобального мира. Ну, это сложнее. Это просто можем уже идти в суд. Давайте есть, у нас есть мы. Да, мы только что договорились, что я, ты, я, давайте вы. Вот мы втроем создали компанию. Можно я буду SEO? Угодно. И вот вдруг я решил забить. Мы сделали компанию. А я не хочу с вами работать. Я хочу работать юристом. Так как я всегда работал. Мне холодильники достали, я не хочу с вами работать. И я не работаю. Вы мне звоните и говорите: Дима, мы хотим тебя изучить. Я говорю: исключайте мне по барабану, а вы не можете меня изучить, потому что, допустим, нужно, чтобы проголосовало больше, чем 66% голосов, допустим. Да, а я, ну, не прихожу, мне не интересно с вами работать. Вы можете что-то сделать? Если вас голосов хватает? У вас не хватает голосов. Вы не можете меня изучить. Если в договоре изначально у нас прописано по функциям, не исполнение функции, занято. Да, да, есть такое. Я не прихожу, вы меня можете исключить как? Каким образом вы это сделаете? Просто соберетесь. Собрание акционеров и соответствующий, да, протокол собрания. Да, протокол о том, что вы меня исключаете. А я сразу недоволен. Я пойду посужусь с вами. Я работать не хочу, я работать не хочу. Ну, посудиться-то есть, это недорого с вами. Что происходит, если я просто работаю меньше, чем мы договорились. Мы договорились, что каждый из нас работает 100% своего рабочего времени. Я работаю 5% своего рабочего времени. Я прихожу в офис, но особо ничего не делаю. Но много клиентов. Вы что делаете? Какая ваша реакция? А вы фигачите. Вы тоже меня хотите исключить. Чисто по-человечески. Вопрос потом попьет. Что делать? И изменит эта ситуация. У нас есть компания. И у нас есть какой-то чувак, который в этой компании есть, но ни хрена не делает. Ну, должны быть сформулированы, наверное, ну, обязанности. Все сформулировано. Мы подписали shareholders agreement, там все сформулировано, а я его не выполняю. Ну, значит, опять какое-то собрание, и вам там снижается доля, значит, ваша. Ну, там же не тем, пока мы еще не сделали ничего, юридическим лицом, там же еще можно заключать договор. Давайте два варианта сейчас рассмотрим. У нас нет юридического лица и есть юридическое лицо. Договор о сотрудничестве. Договор о сотрудничестве, если у нас нет юрлица. Если у нас нет юрлица, да. Между физическими лицами, где потом будет прописываться, что при наступлении, там, при оформлении юридического лица, там, при наступлении каких-то итогов оформления юрлица и соответствующие там доли и все остальное, что будет прописано. То есть возникла идея, что нам есть одна крайность юрлицом, вторая есть идея, это вторая крайность, это вообще ничего, просто какие-то люди. Есть что-то посредине, заключить договор. Кому эта идея нравится, кому нет?
Нравится идея, хорошая идея. Давайте теперь подумаем, куда мы этот договор можем засунуть. Что с этим договором? Какая правовая сила этого договора? Я работаю 5% времени. В договоре мы договорились, что я 100% своего рабочего времени работаю. Вы можете меня по этому договору заставить работать 100% времени? Вы можете с ним супер? Без юрлица. Да, но в договоренность будет прописано на бумаге, и на люди бумаге будут абсолютно правильно понимать, кто и что да, делает. Да, да. Если вы не выполняете, в принципе, при создании юрлица мы вас просто вычеркиваем из списка. Или я вас. Или вы нас, совершенно. Умная идея прозвучала, что мы, подписав это, мы договариваемся на бумаге. И потом, как минимум, мы можем вспомнить, о чем мы договорились. То есть это большой жирный плюс к идее оформить договоренность в списке. Но я думаю, что в суд с этим пойти нельзя. Потому что условия, о которых мы хотим договориться, смотрите, условия выхода из проекта, распределение долей, регистрации компании, когда мы будем регистрировать компанию, мы можем на основании, вот здесь мы договорились 33 в договоре, идем регистрировать компанию, а CEO говорит, нет, я передумала, я хочу себе 70, а вам по 10 или по 15. А мы говорим, у нас же есть документ. Что мы с этим документом? Куда мы его кладем? Можем ли мы в суд с ним пойти и сказать, нет, регистрируем так, как мы договорились в документе? Не можем. То есть этот документ, который мы здесь можем подписать, это документ, который просто для того, чтобы не забыть, о чем мы договорились. Формализирует наши отношения. Да. И цели, потому что мы еще не дописали, это цели, ради чего мы должны заниматься. Цель. То есть, скорее всего, мы этот документ в суд отнести не сможем. И на основании этого документа что-то кому-то доказать, третьему лицу, мы не сможем. Третье лицо, я имею в виду суд, не знаю, лица, мало ли, там есть инвестора, которые родились в 90-х и заработали свои деньги в 90-х, они иногда и в милицию входят. Да, если они дали деньги стартапу, а стартап вдруг не стал миллиардным через 2 дня, они могут сходить в милицию. Но если вы в этом договоре договариваетесь до того, что вы вносите какие-то деньги, или какой-то актив, то этот договор будет иметь юридическую силу. Если вы договорились о том, что вы передаете домен, который ваш, например, уже какое-то время, там, или вы даете свою машину в совместное пользование, или вы там вложили свои 10 тысяч долларов для того, чтобы команда там, в Америку слетала, и вдруг она слетала в Америку и говорит, все, чувак, до свидания, мы теперь с тобой не работаем. Ну как, я же свои деньги вложил в это. Поэтому этот договор может содержать и обязательные какие-то условия, которые можно исполнить. То есть я, по сути, дал кредит. Если вы хотите меня кинуть, то это мы тогда мы это считаем это кредитом. Есть ли какая-то принципиальная разница между созданием юридического лица и подписанием этого договора? Есть какая? Договор это зависит от физлица. Окей. Как только мы все вот эти вот физлица подписали вместо договора, мы решили, все, хватит нам этого договора, мы теперь хотим юридическое лицо. Можем ли мы... А теперь нужно теперь разделить. Украинское юридическое лицо или юридическое лицо где-то за границей. Угу. Можем ли мы в украинском юридическом лице обсудить цель создания юридического лица? Договориться по цели. Не можем. У нас есть устав. Устав – это отношение нашей компании с государством. В Украине не существует возможности договориться между акционерами компании о том, как они будут управлять компанией. То есть у нас нет такого документа, который называется shareholders agreement. В развитых юрисдикциях, а в юрисдикциях вроде нашей такого нет. Ну, он есть, просто не имеет юридической силы. Чего не прописывают, опять же, для того, чтобы формализировать отношения. Но он действительно не то есть его правовая сила такая же, как у нас нет юрлица. Потом второе. Можем ли мы договориться о том, каким образом мы выходим из компании? Tag-along. То есть если я, допустим, хочу продать свою долю, то я обязан предупредить всех остальных, да, они имеют право купить. Вот это единственное, до чего мы можем договориться в рамках украинского законодательства. Мы не можем договориться до того, что я в течение 2 лет, допустим, я инвестор, я хочу вложить деньги в команду, я вкладываю мне деньги, но говорю, вы в течение 2 лет не выходите из компании. Если вы уходите, то вы возвращаете мне всю инвестицию. Не могу до этого договориться в украинском юрлице. Это невозможно. Опционы на резы тоже невозможно. Shareholders agreement заключить невозможно.
Поэтому все вот эти цели, которые мы тут переписали, они для они украинское юридическое лицо их не решает. Их решает договор между партнерами, который будет иметь квази-юридическую силу. На какой стадии вот здесь вот нам может понадобиться действительно... А, для чего может быть нужно юридическое лицо в Украине? Это для того, чтобы договориться по поводу актива. Если у вас возникает какой-то актив в Украине, вам, возможно, есть смысл заключать, иметь ТОВ для того, чтобы через нее заключать договор, допустим, с разработчиком. А можно вопрос? В начальной схеме, когда вы писали, вы там на разработчику дали 10%, вы его обидели. Вот. По сути, у нас в команде разработчик все это разработал, посмотрел на нас с вами и сказал: ребят, извините, но вы дармоеды. У меня вон есть инвестор, вот. Он мне дает кучу денег, и я с ним буду работать. А мы с вами там кучу работы проделали, получается, что мы ничего не понимаем в том, что он разработал, интеллектуальная собственность получается вроде как бы за ним, и он с ней развернулся и ушел, он нас кинул. Ну это, кстати, в договоре по интеллектуальной собственности можно прописать. А кинул? Это называется компания. Ну, по сути, да, мы же рассчитывали, что мы втроем, я тут 70% задалась зарабатывать. Вы его изначально обидели, вы ему дали 10%. Давайте, да. Ну, с точки зрения разработчика, он вас кинул? С точки зрения разработчика, он сделал львиную долю работы. И он ушел к другому, кто дает деньги. Да. С точки зрения маркетолога, сори, но работа маркетолога видно очень... Ну, то есть, если его работу можно пощупать, то маркетолога очень сложно, а SEO так вообще практически невозможно. Да? Вот. Соответственно, с точки зрения разработчика, да, он будет прав. С точки зрения нас с вами, мы тоже свои силы туда вложили. А у нас ни договора, ни юрлица. Давайте рассмотрим два варианта. Или нет, давайте... Ну, боже, ремарочку маленькую по этому вопросу скажу. Выбирайте партнеров правильно. Нет, это... Это просто нет. Изначально, когда вы начинаете что-то делать, если вы на таких первых этапах не доверяете и не можете вот убежать с этим... Не доверие сделать. Просто на определенном этапе всегда каждый человек считает, можно, что он сделал больше. Можно я сейчас вам попытаюсь объяснить на примере? Давайте рассмотрим два разных варианта партнерства. Давайте возьмем вариант партнерства Пугачева и Галкина. Давайте возьмем вариант партнерства Джобса и Возняка. Согласны ли вы, что это разные партнерства? Давайте возьмем партнерство Горбачева и этого, кто там был, да, Никса, когда они договаривались о ядерном оружии. Рейган. Это партнерство отличается от этих двух? Есть ситуативное партнерство. Есть партнерство, ну это было два в сути, есть партнерство сильного и слабого, есть партнерство там двух сильных. Красивого и умного. Абсолютно разное. Есть абсолютно разное партнерство. Есть красивого, умного и Назара. А что людей заставляет быть в партнерстве? Из-за чего они в партнерстве? Если мы с вами заключим сейчас договор о том, что мы с вами партнеры в течение года, а мы с тобой заключим, не будем ничего заключать, мы будем вместе с тобой мультики рисовать и показывать их на YouTube. И тут у меня дилемма, мне там мультики больше нравится рисовать, но тут договор есть. На что я, скорее всего, забью? На то, что мне нравится, или на договор? Вопрос деньги. Вопрос... У меня здесь деньги и удовольствие. Здесь деньги и договор, и обязательства. Я склонен думать, что договор не решает никаких проблем с партнерством. То есть партнеры вместе работают, Джобс с Возняком вместе работают не потому, что он с Возняком заключил 30-летний договор, а потому что ему с ним комфортно работать, ему с ним нравится, а Вознику, наверное, выбора не было. Я там историю собой не знаю. Поэтому на ваш вопрос, что делать, если айтишник ушел, точнее CTO ушел, значит, ему что-то не нравилось. И то, что он ушел, это не значит, что он посетил. Это значит, что вы не создали для него условия, как CEO. А во-первых, если у нас нет юрлица, кому принадлежит интеллектуальная собственность, если мы не заключили юрлицу на этапе стартапа, а потом... Вы можете это обсудить в договоре, раз, кому принадлежит все права интеллектуальной собственности. В любом случае, какие-то юридические договоры мы должны оформить. Давайте посмотрим, что дальше. Вот вы оформили договор. Вот здесь. У вас договор здесь. У вас здесь договор, вы сходили к нотариусу, скрепили его кровью.
И вот здесь вот, вот в этот момент, этот договор кто-то нарушил. И что вы делаете с нарушенным договором? Вот он взял интеллектуальную собственность, вот, вот он работал, у него в договоре написано, что вся, все права интеллектуальной собственности принадлежат всем вместе. Там либо компания, либо договор. А вот здесь вот он плюнул на всех, взял все исходники, закрыл вам доступ к репозиторию и свалил. Что мы делаем? В суд подаем. Правильно? Все согласны. Нам же больше нечем заняться. Да? У нас же нету стартапа, который нужно нам развивать. Нам теперь нужно... А у нас уже стартапа нет, если он забрал все исходники. Нужно развивать чем-то. Хорошо. И мы из стартапа превращаемся в клиента юридической компании. Верно? Не кажется ли вам, что вот до вот этого момента нужно как-то сделать так, чтобы этого не случилось? Потому что уход разработчика равняется закрытию вообще проекта. Ну, может, все, я бы так все не драматизировал, все-таки он не может забрать, наверное, все. Если у нас умный CEO за 700%, за 70%, он, наверное, как-то сделает так, чтобы был еще у кого-то права доступа. Но все равно это может случиться. Готовы мы судиться сейчас или не готовы? Насколько дорого нам будет стоить судебный процесс? И насколько долго времени он займет? Много времени он займет. Судебный процесс обычно в Украине длится 1.5-2 года. Если у нас будет иностранная компания, мы будем судиться за границей, то это будет просто стоить, это будет где-то около года, но это будет стоить в 10 раз дороже, чем в Украине. Вопрос, мы для того создаем компанию, чтобы этим заниматься? Ну, вряд ли. Поэтому вот этот договор, который мы здесь заключим, я бы не скреплял его кровью, я бы не заключал его нотариус. Я бы этот договор использовал как еще одна дополнительная такая формальность. Но самое главное, это то, как вы работаете. Если вы вместе, вам всем партнерам вместе работать комфортно, то вы вместе будете. Никакой договор, даже с компанией, вас не выручит, если кому-то перестает работать. Компания то же самое. Компанию можно бросить. У нас есть клиент, который пытается увеличить свой уставной капитал, но не может, потому что один из учредителей свалил за границу. Он не может увеличить уставной капитал. И нельзя ничего сделать. Судебный процесс займет год. Это просто все неэффективно и особо неэффективно. Поэтому в стартапах договоры особо юридического значения иметь не будут. И я бы на них не заострял внимание во время, когда вам нужно от идеи двигаться в сторону получения денег от ваших друзей. Вот. Но когда... Теперь давайте к более цивилизованному рынку. Все-таки в какой-то момент компанию сделать нужно. Компания за границей может решить вопросы, которые нам вот здесь вот, мы здесь перечислили. В какой момент такая компания может понадобиться? В какой момент? Вот здесь вот. Друзья будут у нас спрашивать, если у нас юридическая компания, куда нам дать деньги? Когда инвестор будет, друзья, а более уже решились. Скорее всего, где-то на вот этой вот стадии, где-то там... Инкубация, сид, пресид где-то здесь. Возможно, здесь вот где-то вам уже понадобится компания. То есть где-то вас на инкубацию могут взять, только если у вас есть компания. Где-то это будет входить в услуги, которые вам акселератор или инкубатор предоставляет, он вам создаст эту компанию. Возможно, здесь вы найдете инвестора, который вам захочет дать деньги, и он скажет, окей, делайте компанию. Инвестор может попросить, покажите мне договор. Мы понимаем, что он не имеет юридической силы, но покажите мне этот договор. Это тоже случается. То есть вот где-то здесь вам может понадобиться компания. Теперь вопрос, а где компания? И до чего там договариваться с партнером? Что такое shareholders agreement? Как нарезать опционы? Вот. И мне с партнером, в компанию же дополнительные люди будут время от времени приходить. Им, наверное, тоже нужно будет как-то или партнерство заключать, или опционы им давать, или просто контракты с ними заключать. Поэтому красивый и умный закончил. А ти тепер, Назар, виходи. Зараз, я відправлю людину. Це поговориш 2 секунди, я там не знаю. Розкажи якийсь анекдот, не смішний. Будь ласка. Ні. Ходь. Давай я напишу сам. Напиш, та його відправлю, будь ласка. Контрол-ентер, да? Всім привіт. Будь Назар, я партнер цього чоловіка. Я відправляю. Подивись, там нормально написано, я ж не прочитав. Отак от і працює. У нас є договір взагалі між нами? Я дізнався, що до мене на ньому, я не знав, треба це питання на собі партнерці підняти. Так. Ти дійшов до чого? Я дійшов до створення компанії за кордоном, де її створювати, як підписувати shareholders, і все таке. А питання іноземної компанії. От,
то ви я не дослухав до кінця. Для чого іноземну компанію створювати? Ви розглянули варіант чи ні? Чи ми зараз почнемо з того? Для чого вам потрібна іноземна компанія? І чи вона взагалі вам потрібна як стартап? Ще на ринках планувалися так, що так. Давайте так. На якому от Діма просто задав такий напрямок. Ми з зеленим написав, на якому етапі створити компанію. О, так? Да? Ти не слухав. Це? Ні, тебе не слухав. А, отут ми на цьому етапі ми створюємо іноземну компанію, так? Да? Окей. З етапом розібралися. Тоді питання для чого? Для. А, зараз якщо на стадії C, це інвестор. Тобто, якщо інвестор вирішує в Україні, то буде компанія. Окей. Де зручний інвестор? Інвестор. Хорошо. Перше, це компанія під інвестиції, правильно? Так. Це компанія для чого? Для інвестицій. Інший варіант. А чи розглядаєте ви такий варіант, що ви не будете бігати по... Я недавно сидів зі знайомим, у нього теж свій стартап, він каже, ходив довгий час, просив гроші, зрозумів, що це все фігня, почав робити сам свій бізнес, сам розвивати. Питання... Інвестор – це єдина необхідність іноземної компанії. Чи може бути ще варіант? Ще є варіанти, але просто я на якій стадії проєкту. Що є, що продавати, то це для продажу. Окей. На якій країні, там потрібно купувати. Окей, значить, для чого? Для операційного бізнесу на певних ринках. Так. Давай так як назвемо. Операційний на певних ринках. На певних ринках. Окей. Ще для чого ми можемо мати іноземну компанію? Інвестор. Це для пошуку інвесторів, інвестицій, щоб інвестор сюди знайшов. Другий для того, щоб робити бізнес самим. Ще які є варіанти? Для пафосу, для понтов. CEO International Corporation. Тобто питання, коли ми обираємо створювати компанію за кордоном? І для чого? Бо там є три великі фактори. Для імміграції. Да? Перше. Хорошо, це ну я ні, це хорошо. Для еміграції. Для еміграції. Бізнес-візи. Ми всі варіанти розглядаємо. Там робиться під інвестиції, під операції або під інтелектуальну власність акумулювати. Інтелектуальна. Хорошо. Давайте ми тоді, я це підсумую, інтелектуальну власність і акумулювати, тому що її можна акумулювати і в Україні. Швидше для того, щоб захистити інтелектуальну власність. Чому? Я зараз поясню. Напрямок думки правильний – захист IP. Тому що, дивіться, якщо ми говоримо про стартап, Діма вже сказав, що не працює там шерхолдер, дивіться і всякі історії. Реєструвати компанію і підтримувати компанію за кордоном, ми зараз поговоримо про які, це в середньому 2000 доларів, щоб зробити, плюс-мінус, і підтримувати там, 1000-1500. Це виходить, ну, якщо ви стартап, то викидати зразу гроші на те, щоб робити компанію, не завжди комфортно. Так? Плюс там треба ще там, з юристами довгий час спілкуватися, банківські рахунки, це про це потім поговоримо. Тому 3000 доларів, в принципі, це гроші. Ну, я не знаю, як для вас, для деяких проєктів це гроші. Тому зразу робити компанію за кордоном смислу особливого нема. Якщо Давайте підемо по варіантах. Інвестор. Якщо нам потрібно інвестиції. Tricky question. Ми зразу робимо компанію і йдемо шукати інвестиції. Чи ми спочатку йдемо шукати інвестиції, а потім робимо компанію? Спочатку потім шукаємо, знайшли, і знайти допомогу інвестору розрішення. Окей. Насправді два варіанти тут є. Тут є. Я не знаю, який з них правильний, просто ми багато. Трошки працюємо зі стартапами. Люди дуже по-різному. Я знаю дуже багато стартапів і не стартапів, квазі-стартапу працюючих бізнесів, наприклад, там Хайдіс компанія. Да? Тобто вони вже в них є продукт, але вони зараз по їх пішли в Штати. І ну, то вони дуже часто виходять на ринок Штатів вже з готовою компанією. Для того, щоб ходити пізніше до інвесторів, пропонувати їм. От в нас вже є компанія, ми вже для того, щоб, я не знаю для чого, але в принципі в переговорних історіях кажуть, що це спрацьовує. Що їм, коли інвестор бачить, що вже готова компанія, що ви розумієте, з чим ви маєте справу, і ви розумієте, як це все працює, інвестор краще спілкується з вами
краще. У нього різки просто менше, поэтому типу. Да, варіант перший. Це типу до шлюбної ночі, тут після. Насправді, з до зрозуміло. Тримати компанію в Штатах це теж трьошка, виходить, ну, трошка. І зареєструвати півтори. І десь в рік обслуговувати теж півтори. Після. Можна за 400 доларів, якщо самостоятельно ділитися. Не привлікає до наших людей. Ми на цю тему можемо поспілкуватися. Ну, якщо за 400 доларів, окей, ладно, я просто це для мене тема живе трепещуща. Delaware C-Corp. C-Corp. Можна зареєструвати компанію за 100 доларів. 400 доларів. Але є один нюанс, який стосується компаній в Штатах, а ми там зачепили. У мене є постійні комунікації з людьми, які говорять, та я за 100 доларів сам зареєструю, нафіг ви мені впали. Я кажу, не спорю. Коли ви реєструєте компанію в Делавері за американським законодавством, в чому плюс C-Corp в Делавері взагалі? Для чого його використовують? Чому це така популярна історія? Прийдемо в Штати, ура, Штат. Крім того, що американці працюють в основному з американськими компаніями, це в них так. У них на американській компанії особливі лібідо. Це перше. Друге, це гнучкість корпоративного американського законодавства. Ці всі історії, про які Діма страшилки розказував, про shareholder agreement, опціони і багато-багато всяких таких кльових штук. Чому воно працює? Тому що C-Corp корпорація. А що так зразу C-Corp? Це дорого. Давайте зробимо LLP або LLC. Пожалуйста, LLC чи LLP. Дорого. От люблю такі розговори. Інтернет, блін, зло. Так от, про C-Corp і про LLC. Чому C-Corp? LLP ще є. LLP в Штатах, ну, да, можливо, і є. Я з ними не працював, я знаю, що LLP є в Англії. LLP? В Штатах теж є. Можливо. Ну, це насправді було не сильно популярно. Якщо ви прийдете в Штати і до інституційного інвестора і скажете, що у вас LLC, то він швидше за себе просить вас зробити C-Corp. Чому? Швидше за все попросять. Ми можемо довго говорити попросять, не попросять, але я можу пояснити, чому попросять. Тому що якщо LLC з американським законодавством, це називається Tax Through Entity. Це означає, що все, що заробляє компанія, ну, вона на рівні, вона з американським законодавством не вважається юридичною особою з податкової точки зору. Це партнерство. LLC. Чим відрізняється партнерство від юридичної особи? Можна я договорю? Оно є юридичним особом. Просто оно при постановці на налоговий учет може йти по двом налоговим варіантам. Я розкажу цю історію. З LLC. Tax-through означає, що облік податків в LLC буде відбуватися на рівні партнерів. Да. На рівні юридичної особи ви не сплачуєте податки. В чому мінус для інституційних інвесторів? В Штатах, в принципі, в них податкова система чуть інша, ніж в нас. І в них кожна юридична особа, фізична особа повинна здавати tax declaration, враховуючи всі свої витрати у всіх проєктах і так далі. Якщо інституційний інвестор, в нього в портфелі 500 стартапів, і з них є частина LLC, то треба порахувати, то йому треба врахувати всі видатки це в свій податковій декларації. І це для, якщо в них тисяча, ну, типу, це інвестиційний фонд, в них тисяча стартапів, це великий pain in the ass просто для, ну, це додаткові видати на юристів. Тому вони можуть брати LLC, не кажуть, вони не можуть. Можуть. Ми знаємо історію, ми працювали над одним стартапом. Вони зробили LLC, пішли шукати інвестиції. Це не є виключено. Абсолютно. Просто зазвичай зробити C-Corp простіше, ніж LLC. Я особисто зробив 5 їх. Отак. Отак, от пальчиком. Тому зі свого власного досвіду скажу, що це займає рівно один день, щоб зробити C-Corp в Штатах. Там вообще один день на регистрацию любого юрлица. Вопрос не в том, чтобы его зарегистрировали в течение одного дня. Я це хочу розказувати. Можна я буду це розказувати? Я це знаю.
Вірте мені, я це знаю. По C-Corp, в чому прикол? Зареєструвати в реєстрі, о, це не проблема, це любий, хто володіє мінімальною англійською мовою, може зареєструвати її в онлайн. Там найбільша, ну що, проблема, це не проблема. Фішка C-Corp, чим вона мені подобається? Тим, що є shares, є така історія про опціони, про всякі такі штуки. Чому використовують C-Corp? Тому що з американським законодавством корпоративним є концепція розподілених акцій і от це називається authorized shares і outstanding shares. Коли ти реєструєш компанію, ти кажеш, в мене буде 10 мільйонів акцій. 10 мільйонів акцій, з яких ти можеш розподілити, наприклад, не всі 10 мільйонів, а частину. Решта – це опціони, це майбутні інвестори і так далі, і так далі. Цей пул на розподілення якраз є предметом вождеління інтереса, чому цікава ця штука. Плюс ще, в чому ще плюс C-Corp-а. Тому що ви самі вирішуєте без звернення до органів всі питання в межах тих 10 мільйонів акцій. Це ваша внутрішня справа. Документи ви самі розробляєте, продаєте акції, нарізаєте. Головне, щоб все було правильно з юридичної точки зору. Тому зареєструвати це два пальці об асфальт. Але правильно зробити, щоб всім роздати всім правильно роздати акції, правильно оформити опціони, зробити, щоб через деякий час, коли будуть якісь зміни в корпоративній структурі, будуть один одному віддавати, хтось пішов через рік-два. У нас просто є теж історія з одним стартапом. Вони самі це робили, зареєстрували компанію, самі рік роздавали акції, ходили туди-сюди. Прийшли, інвестор каже, давайте робимо due deal. І там було дуже печально, довго і дорого це все, тому що комусь передали акції неправильно, не було це відображено в цьому, ну коротше, дуже багато було історій. Це зайняло їм довгий час це все привести відповідність. Тому, але, при правильному підході C-Corp – це прекрасна штука. Про LLC в них, ну знову ж таки, в LLC ці ж, з опціонами в LLC я не знайомий, це раз. По-друге, там нема shares, нема outstanding capital, треба всі частки розподілити зразу. По-третє, іноземні громадяни-нерезиденти штатів не можуть бути партнерами в LLC. Можуть. І треба заходити через номінальний директор, через номінальний, ну, могут, там отвечається налогообложення. Давайте ми перепровіримо. Але в LLC, в деяких штатах, уточняємо, не у всіх штатах, не можуть бути нерезиденти. Кожен штат своя історія. Не у всіх штатах, перепровірте, будь ласка, іноземні резиденти можуть володіти, бути партнерами в LLC. Саме через те, що це є, саме з цієї текстру податкової історії. Тому що якщо це текстру, податкова не знає, що відбувається, знают, они сразу автоматически, если, ну, я могу рассказать, если в LLC есть несколько партнеров, гражданин США и не гражданин США, как совершенно правильно сказали, там идет, там корпорация не платит никаких налогов, там налогообложение включается на этапе, когда идет распределение дивидендов. И вот на эти дивиденды включается налогообложение. И если это... І воно вичисляється автоматично. Воно вичисляється автоматично, да. Просто фішка в тому, що коли розподіляють будь-яке розподілення часток, купівля і так далі, якщо ми говоримо на рівні LLC, це operation agreement, це тобто, по-перше, це треба все відображати, і по-друге, це треба всі враховувати у всіх tax exempt, всіх учасників. Якщо ми не резиденти, то нам все одно, а резидентам штатів з тими проблемами. Ну, вот якщо ми не резиденти, нам і хуже, тому що у нас автоматично знімається достатньо, ну там почти 40%. Я чесно я знаю, що ну, стосовно оподаткування, чи хто є податковим агентом в LLC, я вам не скажу, тому що ними користуються дуже мало. LLC використовують в основному не для інвестицій, це якраз на наступній історії. Це більше для операцій, операційного бізнесу і роботи. Для інвестицій, для того, щоб ходити до інвестора, отримувати shareholder, тому що нема shareholder agreement тут в LLC. Operation Agreement, він не вирішує тих історій, про які ми можемо зараз поговорити в shareholder, там зовсім інша історія. Тому, ну, насправді це... По корпорейту, какое налогообложение, то есть мы стартап. То есть, вот, допустим, с LLC там понятно, мы стартап, мы вышли на американский рынок, мы ничего не платим, никаких налогов до тех пор, пока у нас не начнут приходить деньги, и мы начнем получать прибыль. То есть, с точки зрения минимального инвестирования, это замечательная вещь. Мы выходим в корпорейт. В корпорейте применяется совершенно другая система налогообложения, другая ответственность. Система налогообложення в корпорейт
ну, дуже проста. З точки зору, їх можна дуже просто пояснити. По-перше, є три види податків. Це Federal Tax, F-Tax, State Tax, не у всіх штатах. Це теж треба від штату до штата до штата. Федеральний Franchise Tax, це за право ведення федеральний штат Franchise. А, це на рівні корпорації. Якщо ми виплачуємо дивіденди, то тоді відбувається ще один раз оподаткування. Чому мінус C-Corp'а з точки зору оподаткування, його ніхто не використовує для того, щоб виплачувати дивіденди. Якщо хочете виплачувати дивіденди, ділити прибуток в Штатах, то звичайно краще брати на C. Тому що або можна брати C-Corp і виводити через офшори. Це, ну, але там вже зараз все гірше і гірше, все складніше і складніше. Але оподаткування відбувається і на рівні при виплаті дивідендів. Відбувається оподаткування ще на рівні shareholder. Це мінус, чому кажуть, C-Corp поганий для того, щоб вести там бізнес. Ну, насправді це не так багато хто робить бізнес. Просто не виплачують дивіденди, виводять гроші іншим чином. Як виводити гроші, це наступно можемо на наступному етапі його поговорити. От. Що стосується податків для фізичних осіб, ну, наскільки я знаю, ніхто в нас з тими стартапами, з якими ми працюємо, C-Corp не використовує для того, щоб отримати прибуток в Штатах, а використовує виключно для цілей пошуку інвесторів, залучення інвестицій, shareholder agreement, тому що якщо інвестор, він обов'язково просто shareholder agreement, IP holding, просто як holding прав, і для роздачі опціонів. Тому що це в C-Corp вирішується дуже просто одним договором і одним, якщо про опціон, то одним документом. От. Хто є податковим агентом, якщо ми захочемо виплатити дивіденди, треба дивитися. Корпорація. Треба дивитися. Корпорація. Закон. Я не знаю, я не стикався з питанням саме виплати дивідендів, тому що ми дивіденди ні разу не виплачуємо. Ніхто їх не виплачує в C-Corp. Ну, з наших клієнтів так точно. Як тільки з'явиться перший кейс, що хтось захоче виплатити дивіденди, виплатити всі податки, я обов'язково про це розкажу. Ну, просто, як правило, C-Corp сам по собі, от я знаю схему, C-Corp використовують для чого? Як холдинг, сюди завели інвестиції, почали shareholder agreement, віддали сюди всю IP-шку, а далі в потрібних юрисдикціях, там, коли, де планують вести, якщо це операційний бізнес, так якщо в Європі, роблять ще ЛТД-шку в Англії, для прикладу. А потім є ще компанія на BVI, яка напряму не зв'язана. А для чого вона? Для того, щоб надавати маркетингові послуги, послуги з розробки і ще якісь різні послуги, з тим самим зменшуючи податкову базу корпорації. Чому по податках ще? В Штатах податки треба платити. Ну, щось треба платити. Тобто вивести все і пократи ноль можна раз, можна два, ну а потім з'являється, як кажуть, проблема. Тому що не починає цікавитися діяльністю. Ще який мінус C-Corp'а, будучи мамою в компанії, ну тобто бути засновником компанії в іншій юрисдикції, якщо вона, наприклад, ви захочете зробити тут C-Corp, а потім собі відкрити офшор і ще в Україні товку, і ще десь, то вам, швидше за все, треба буде подавати консолідований податковий звіт, якщо ви. Тобто, якщо ви зв'язані корпоративними правами, якщо ця компанія володіє цією. Що таке консолідований податковий звіт? Це ви розказуєте, скільки заробила вся група разом в Штатах. Тому це плюси і мінуси. Тому C-Corp – прекрасна історія, якщо ви хочете поїхати в Америку, підняти трохи грошей. Для того, якщо ви хочете і замотивувати своїх працівників опціонами. Якщо ви хочете мати прикольну компанію в Штатах, це звучить прикольно. Які ще є варіанти, крім прекрасної американської компанії, є простіші варіанти. Хто взагалі за, чи в кого є якісь моральні бар'єри перед офшорами і компаніями в офшорній юрисдикції? Плюси і мінуси. Тобто для того, щоб зробити, наприклад, той самий shareholder agreement. Для того, щоб тим самим для того, щоб захистити права інтелектуальної власності.
для того, щоб, ну, для еміграції, я не знаю, чи куди на Бейліс жити. Сікорп краще підходить для еміграції. Для того, щоб вести операційну діяльність, в принципі, по світу, якщо ну, крім певних юрисдикцій, які не працюють з офшорами. Просто офшори мають сенс відкривати тоді, куди у вас обороти від мільйона доларів. Ну, чому? До цього, ну, ну, просто смисл. А чому? А чому? А чому? Ну, що там копійки будуть. Ні, ну, стоп. Ми ж говоримо про задачі. Операційні розходи будуть дуже високі. Та які дуже високі? Це операційні розходи плюс-мінус однакові кругом. Що Делавер обслуговувати, що компанію на Белізі. Компанія на Белізі $1000 там вийде в рік. Типу, номінальний ще. Компанія в Штатах вийде 1,5-2 в рік. Якщо ви не будете мати ніяких супероборотів, вам треба на нульовку здати звіт. Можна зайти. Для якого смисл вашого? В офшорі смисл виводити деньги. Стоп. Ми ще давайте. Ми зараз будемо. Офшор, добре. Окей. Виводіть деньги. Це перша задача. Виводіть деньги. Ще якісь задачі офшор може виконати, крім просто виводити деньги. Кстати, виводити деньги нині стаються сложніше і сложніше. Тому для цієї функції офшор все. Я зараз скажу чому. Оптимізація налогу. Ну, окей, оптимізація. Це те саме, що виводити деньги. Немножко. Ну, окей, просто якщо. Да. Оптимізація. Ще який варіант. Захист прав інтелектуальної власності, shareholder agreement. Ті всякі історії. Офшор підходить? Підходить. Зразу скажу. Всі юрисдикції, які працюють common law, які колись були під короною, британські Віргінські острова, той самий Беліз, Сейшели, всіх. А є ще Шотландія? До Шотландії там треба робити LLP, але ми зараз дійдемо ще до цього. Ми зараз говоримо про офшори, тому що Шотландія це буде в розряді Англії, я хотів окремо про Англію поговорити. Про офшори. Захист прав, shareholder agreement, опціони з таким самим успіхом працюють і на офшорах, і на офшорах. Тому плюси в тому, що офшорну компанію можна поділяти приємне з корисним, можна от виведення грошей, оптимізація податків і захист обіддати в одному флаконі за одну суму грошей. Мінуси. Світ стає все прозоріший, світ стає все відкритіший, і офшори потрохи видавлюють, офшорну практику з практики бізнесової видавлюють. В чому це проявляється? Для офшорної компанії все складніше відкривати банківські рахунки. Тому що компанія в офшорах, вона сама по собі особливо нікому не цікава, якщо нам хіба що зробити права інтелектуальної власності, там зберегти і shareholder agreement підписати. Якщо вона потрібна для того, щоб робити якісь операції з грошима, вам потрібен банківський рахунок. Поширена практика – це компанія в офшорній юрисдикції, Сейшели, Панаму, де хочете, це не принципово. Все відрізняється в ціні, репутація в них всіх приблизно одна. От. Компанія в офшорах, а банківський рахунок в якійсь іншій країні. Довгий час були популярні країни Балтики, да? Литва, Латвія, Естонія. Вони зараз популярні, але все більше і більше документів вимагають банки для відкриття рахунку. І, ну, тобто, у нас зараз просто є два клієнти, з якими, ще банк Кіпра, до речі, на кіпрські банки непогано, в Чехії можна там відкривати рахунок. Рахунок в Англії можна відкрити, можна. Все питання в ціні і в тому, і, по-перше, ну, компанії вам відкриють в будь-якому випадку. Нас ніхто нічого не питається особливо. Коли ви реєструєте компанію, займайтеся чим хочете, органи тягайте, їм все одно. Компанія вам зробить. На рівні відкриття банківського рахунку, якщо хтось спробує відкрити банківський рахунок для офшорної компанії, тут починається дуже цікава історія. Вас запитають все. Природа бізнесу. Чим плануєте займатися? Хто будуть ваші контрагенти? Вас попросять паспорт, рахунок за цей останній рахунок за воду, випуск з банку, я не жартую, тому що треба провіряти. Що ви дійсно живете за тою адресою, за якою ви визначаєте. Раз. Якщо в них виникнуть до вас питання, то вони попросять вас джерело надходження коштів. Якщо ви їх не зможете підтвердити, у нас зараз один клієнт, в нього гроші просто появляються. Появляються в нього гроші. Звідки вони появляються, він пояснити не може. Чи не хоче, це інше питання. Ну, приходять на карточку, звідки гроші.
раз в місяць їздить на Мазераті. Добре, їздить на Мазераті, а гроші у нас десь з'являються. Він зараз хоче зробити статті про LLP. LLP, то до них банки ставляться так само, як до BVI. Вони прекрасно розуміють, що це таке. І він не може пояснити, звідки надходять в нього гроші. І ми вже там місяць пробуємо придумати якісь схеми для того, щоб якось обґрунтувати, що в нього гроші не беруться з повітря. Тому офшори – це кльово. В принципі, якщо у вас зрозумілий абсолютно бізнес, у вас є джерело доходу, чи у вас є якийсь інвестор, який може показати, звідки в нього гроші, і так далі, і цей інвестор захоче вкластись в офшор, то багато проблем, це теж питання, багато проблем відпадуть. Але якщо ви щось мутите, то отримати відкрити банківський рахунок можна. Ну, це займе вас 2 місяці, 3, півроку. От у нас просто є клієнт, який з WebMoney зв'язаний, він півроку пробує відкрити банківський рахунок. Ми вже там такі документи подавали, такі валювали. Банк все не вірить, що відмивання грошей, тероризм і так далі. Тому офшори – це кльово, але перед тим, як реєструвати компанію, краще попередньо поспілкуватися з банком, тому що застрянете, відкриєте, треба робити бізнес, а рахунку нема. Це одна з самих поширених останнім часом проблем для стартапів, які хочуть робити бізнес. Зробити компанію, щоб зразу, або запасіться терпінням, заздалегідь. За півроку відкриваєте компанію і дрюкаєте банк. Тому, яка розумна цьому альтернатива, як каже класік, да? Тут прозвучало LLP, шотландське, це Limited Liability Partnership, це партнерство, це Британія, це ніби звучить красиво, довгий час це була хороша альтернатива офшора, але це теж партнерство, теж tax-through, тому банки в Прибалтиці до них ставляться з такою самою прискіпливою увагою, як і до офшорних юрисдикцій. Особливої різниці тут нема. І в ціні насправді по реєстрації, якщо ви реєструєте через, я не знаю, чи можна самим, бо ми самим це не пробували. Ми ЛТДшки навчилися реєструвати, але пішки, поки що, ми теж можемо. Це нам не дуже цікаво, тому що це не дуже перспективна історія. Це той самий офшор. Але якщо бізнес, знову ж таки, прозорий, зрозумілий, розробка софта, понятно, звідки гроші, понятно, звідки клієнти, ще краще зробити попередні угоди з клієнтами, що от листи про наміри, що ми будемо працювати, що гроші будуть заходити і так далі. Чим буде більше у вас буде документів, що ви не просто прийшли відкрити на банківський рахунок, бо ми такі прикольні. Якщо ви хочете реально зробити цю історію, треба підготуватися. Якщо інвестор, то щоб інвестор, понятно, звідки він написав якусь, якщо є shareholder agreement, в якому написано, є попередньо, одним словом, максимально довести, що ви легальний, чистий, прозорий бізнес, гроші будуть не на карточку Приватбанку, а приходити на Мазераті, а будуть приходити, зрозуміло, звідки. А ще краще, коли вам дадуть цю рекомендацію люди, в яких є рахунок в цьому банку, і які ведуть там якийсь нормальний, хороший бізнес. І рахунок, і не IT, тому що IT, деколи до IT ставляться. Да, це про LLP, про офшори. Про Англію теж цікава історія. LTD в Лондоні, це Limited Company, так. Уважаєма юрисдикція, коштує 600 фунтів. Мінуси, плюси в тому, що у вас лондонська адреса, лондонська компанія. Відкрити банківський рахунок простіше, тому що це не офшор і вимог менше. То там можна фізична особа сама прийти, приклад є із життя. Просто чувак прийшов в банк, показав, що він зареєстрував в онлайні ЛТДшку сам, попросив відкрити банківський рахунок, йому відкрили банківський рахунок за тиждень. Мінуси. Треба за це податки. Або оптимізувати податкову базу. Якщо я регістрирую юридичне лицо в Англії або в Шотландії, і при цьому предоставляю услуги не на території даної країни, то я, в принципі, налоги не плачу. Там питання з ПДВ. Чому ви не платите налоги? Якщо ви це не все так просто. Тут ви не платите налоги через те, що це партнерство. Це понятно, так. Тут джерело не таке важливе, абсолютно важливе. Тут питання з ПДВ, якщо ви з VAT. Якщо я оказую услуги за пределами країни, НДСом не облагаю. НДСом ні. А податок на прибуток нікуди не дівається. Це було б дуже просто.
всі будуть такі розумні. Всі будуть дуже розумні. Ні. Ви платите податки на рівні з усіма. Для чого відкривають? Тому що в них не просто ЛТД. В них ще є бівяйчик. В старі добрі часи припасений, ще коли все було простіше. І це лондонський офіс, лондонська адреса, контракти з європейськими там чи компаніями, все пафосно, красиво. Це маркетингові послуги, сюди йде найбільше. Тут платиться так само, якщо так, якісь податки. Тому ЛТД це, ну, знову ж таки, в ЛТД можна зробити shareholders agreement, в ЛТД теж акції, в ЛТД всі ті самі історії, що тут, тільки, ну, для інвестора, наприклад, ми знову ж недавно робили для одних ребят, в них компанія в Штатах компанія, і вони там планують там через півроку виходити на якийсь серйозний раунд, і зараз їм треба чуть-чуть денег допилити, і знайшовся чувак в Україні, і каже, я вам дам гроші. Ну і як тут ті гроші туди завести? І коли ми там пропонували такі якісь всякі історії, ми просто, коли буде дюділ на наступному етапі, інвестори побачать, що в нас в структурі шерхолдерів валяється якийсь офшор, у нас можуть бути проблеми. Тому ми робили ЛТД під одну конкретну функцію. Гроші зайшли, гроші пішли, холдинг, на якому будуть права на цю компанію. В кінці ноль ми показали, 250 фунтів ми знайшли підрядників, які нам роблять податковий звіт в кінці року. Так, кошти півтори. Ми знайшли. Це постійно, це насправді це бізнес, який треба постійно шукати партнерів, які роблять ті самі речі, тільки максимально дешевші. Тому теоретично ЛТДшку в 1000 фунтів можна вписатися. Ну, знову ж таки, для чого? Як холдинг – ідеальна історія. Як операційна компанія, то треба дивитися на території чи не на території, як буде з VAT, отримати його дуже, ну, кажуть, складно. Ми ще не пробували. От. Якщо ви хочете йти на ринки Азії, ми недавно відкрили для себе цей новий напрямок, то, в принципі, Сінгапур, Гонконг, добро пожаловати. Дуже офшори. Колишня корона, но є офшори. Я вам не сказав офшори. Сінгапур, офшори. Як офшори? Сінгапур – це не офшори. Сінгапур – це великий геморрой. Так, ладно. Ну. З этого места поподробнее. Просто о наболевшем. Сингапур прекрасна юрисдикція. У них, наскільки я спілкувався, є податок у вигляді 17%, податок на прибуток. Як він застосовується, будемо дізнаватися по ходу, але він є, тому це вже не офшор раз. По-друге, є така вимога, що обов'язково має бути місцевим директором. Ну, як на Кіпрі, так? Тоже подібна історія. Громадянин Сінгапуру. І от тут починається. Можна цей самий момент? Він должен бути директором, або він должен входити в состав компанії? Він повинен бути директором. Local director це називається. Local director. Може бути foreign director, кого хочете стати. Тобто номінальний директор, він должен бути... От. І тут саме цікаве. Якщо у вас, знову ж таки, бізнес нормальний, прозорий, зрозумілий і так далі, то це вам обійдеться, ми зараз, у нас є такі ребята прикольні, в онлайні реєструють в 500, ні, не 500 брешу, ми, ну там в них з номінальним сервісом і так, ну, звичайно, ви можете бути, якщо у вас є друг в Сінгапурі, який хоче бути локальним директором, ну з номінальним сервісом це виходить близько 3000 доларів сінгапурська компанія. Це за умови, що у вас прозорий бізнес, знову ж таки. Як тільки у вас з'являється біткоін, ще всяка єресь, в тому числі, то оці от ребята починають, як би це, да, нервничати, м'яко говоря, і ця сума виростає, ну от, послуги локального директора просто для компанії, там, яка займається софтом, все зрозуміло, 1600, ну, із последнього, із наболівшого, 1600 тих доларів США, там якось місцева валюта, нічого інша історія. Як тільки дізналися, чим займається компанія, ціна виросла до 5500 доларів. Це тільки послуги директора. Тому і це, ну, це неприятний момент, з яким треба просто попередньо, якщо реєструється, треба їм всю інформацію дати, чи ваш директор погодиться і так далі. Бо можуть бути питання.
банківський рахунок, кстати, можна в Сінгапурі відкрити. Є мінус, такий самий, як в Штатах. Для того, щоб банківський рахунок відкрити в Штатах, треба бути присутнім в Штатах. Це людина, яка має право підпису, вона повинна вивчатися на документах. Удаленно можна? Можна удаленно, но можна удаленно. Но це не всім, по-перше, можна. Не всім. А в кругу ізбраних вам просто так треба буде дуже добре покрутитися, щоб вам це плюс. Да, це, по-перше, не всім треба мати зв'язки, треба мати, щоб вам повідомили. Одним словом, що хтось за вас... Коротше, все одно треба з тим займатися. Теоретично можна. Можна, є ще така послуга, ну завжди можна було, що за вас там хтось йде. Коротше, є така послуга, місцеві пацани рішають вопрос. Легальність цього способу. Если счет на юрлицо, то в Штатах легально. Это когда я на себя оформляю для того, чтобы получать деньги, как написано, то тогда мне нужно уже... Перше, не у всіх банках. Друге, за загальним правилом, особа, яка розподіляється рахунком, ставить особистий підпис. Є зараз банки, які придумують способи дистанційно. Знову ж таки, не всі в окремих випадках, при хороших рекомендаціях і далі можна. Ну, тому я спорю тут не буду. По Сінгапуру подібна історія, але вона теж вирішується. Реєстратори на місці за вас відкривають банківський рахунок, але вони є розпорядниками банківського рахунку до моменту, поки ви не поставите свій особистий підпис. І тому, якщо у вас там мільйони, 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 і вам спокійно, що хтось розпоряджається вашим банківським рахунком по емейлу, то ок, а може і не ок. Если у нас нет миллиона, мы несчастны, денег нет, думаем, как выкрутиться, и вообще мы дальше Украины пока еще не выехали. Дальше Украины выехали? Да, ну вот мы будем, наверное, на территории Украины предоставлять услуги и организовывать ее лицо на территории Украины. Это вся история не про вас, да? Это все не про вас, я тут рассказывал про майбутнє. Ну, насправді це не так страшно, як звучить. Абсолютно. Ну, якщо настане етап, коли ви зробите MVP і буде інтерес з боку інвесторів і так далі, ви з цим стикнетеся лицом к лицю обов'язково. Просто якщо у вас нічого не вийде, ну тоді да. По Україні, що можна сказати про Україну? Ми тут таку тему підняли, кстати, ви маленькі є і всі діла, про захист. Питання, наскільки ви оцінюєте надійним захист прав інтелектуальної власності в Україні, навіть якщо ми їх передамо на юридичну особу? Ну, Діма ж говорив, що можна бути одним, можна потім два, можна зробити юридичну особу, туди передати всі права, товка. Поділити частки, і ми ніби спільно володіємо правами інтелектуальної власності. Питання з подкаверки. Ви повинні були догадатися. Є нюанс. Просто із практики. Чули про сайт Columba.ua? Про який? Columba.ua. Так. Про печальну судьбу, так? Знаєте, яка там історія? Розкажіть, бо не знаю. Був ресурс Columba.ua, наскільки я пам'ятаю, там дуже довго, це вже років 3-4 тягнеться. Це дошка оголошень, типу Алекса, там був домен, основним по суті, одним основним, крім айпішки і так далі, основним цінністю був саме домен. Ну і були ті, хто розвивали бізнес спочатку, прийшли інвестори, внесли право інтелектуальної власності в домен, внесли. Там була торгова марка, яка була прив'язана до домена. В Україні для того, щоб бути в домені зоні UA, треба торгову марку. Це всім понятно. Тому торгову марку внесли в товку, і там хтось на якомусь етапі всі посварилися, і пішло-поїхало. Судові процеси, банальне рейдерство. В кінці інвесторів було рейдерство за допомогою Корбана, партнерів чи подібної юридичної компанії. Віджали товку, там був судовий процес, ну коротше. І таким чином відібрали компанію, інвесторів витурили, назюкали на них бандитів, інвестори свалили в Польщу. Да? В Польщі вони залишили десь там. Коротше, мораль цієї басні такова, що... Значить, вони ж не через це поїхали. Ну, просто, блін, ну для драматизму, Діма, ну чого ж ти зі себе. Так от,
до чого я це все вів? Я вів до того, що навіть якщо в Україні у вас є, ну, якщо якось оправдати, що насправді попередня вся історія про іноземні юрисдикції може вам теж пригодитися, навіть коли вам денег ніхто не пообіщає. Захист прав інтелектуальної власності в Україні перед шляхом передання її в товку чи в іншу форму юридичної особи. 100% гарантії захист прав не дає. Це, оскільки, ну, це є приклад клумби. От. Тому для таких цілей дуже часто, навіть маленькі стартапи, які там не супер планують якісь інвестиції, привлікати і так далі, але хочуть вивести максимально бізнес під українську систему права, тому що українська система права має свої, м'яко кажучи, недоліки. Да? У вигляді корумпованих судів, дебільного законодавства і глобальної корупції. Тому до теми, я закінчу, до теми офшорів. Не завжди це можна взяти якусь недорогу юрисдикцію за 1500, не морочити з відкриттям банківського рахунку, яка буде коштувати обслуговування $500 в рік. Згадати туди всі права інтелектуальної власності, всім видати акції, писати shareholder agreement, в якому ми розпишемо всі права і обов'язки, і чекати, що далі буде. Як варіант? Якщо ми хочемо робити бізнес в Україні, операційний, то є два варіанти. Інституціалізації. Два самих простих варіанти. ФОП. Хто проти ФОПа? Чому? А якщо у нас в команді, допустим, 5 чоловік працює, то це буде 5 ФОПів, нічим друг з другом не зв'язано. Якщо я одна, то я можу відкривати ФОП, це вигідно. А якщо нас 5? Це питання правильне. Коли, давайте так, почнемо просто від малого до великого, да, що зразу. Можемо зразу про акціонерку поговорити, але я думаю, почнемо з ФОПчика. Чим хорош ФОП? Просто, швидко, зрозуміло, комфортно і сухо. Да? Ну, зараз, якщо ми про третю групу говоримо, з'явилися всякі такі історії ЄСВ. Він завжди був єдиний соціальний внесок. Да? Розмір мінімальної зарплати раз в квартал. Зараз він просто почав чуть-чуть підкусуватися, особливо коли ФОП нічим не займається. ФОП, ну, Діма говорив про те, що на початку бізнесу ви можете домовитися, там, почати щось разом робити, да, домовитися на понятійно. І часто в команді, ну, якщо, наприклад, провіряється тільки модель для якихось перших фінансових потоків і так далі, коли нічого не зрозуміло, часто використовують ФОП просто як фінансовий інструмент для того, щоб підписати угоди, в тому числі з юридичними особами. Тому що фізична особа – це, да, це геморой податковий для податкових агентів і так далі. Тому один ФОП може бути спокійно в команді, який займається. Ну, якщо всі всім, ну, знову ж таки, якщо всі всім довіряють, ми підемо далі до етапу ТОВ, коли ніхто нікому не довіряє, всі думають. От. Він певний час працює як фінансовий інструмент, перевіряється історія, виходить, рухаємося далі. Якщо, наприклад, команда не створює, не знаю, прав інтелектуальної власності нема що ділити, і, в принципі, нема спільного майна як такого, да? Просто операційний бізнес, то ФОП, в принципі, тут певний час може спокійно справлятися з задачами до певних оборотів. Знаємо, да, що у нас на третій групі зараз 5 мільйонів на рік. Ну так, да, до 5 мільйонів. Третя група нужна для того, щоб заключати договори з юридичними. З юридичними особами. Ну як, ну просто перша група це торговля з лотковки. Там, да, об'єктивно, це на базарі бабушки перша група. Друга група вже цікавіша, але у вас там обмеження по роботі, ви можете тільки з тими, хто є платником єдиного податку працювати. І з тими, хто тільки з платниками єдиного податку або з народонаселенням. По-моєму, 1,5 мільйона на другій групі. Я просто з другої теж дуже мало працюю.
як правило, ну, 1,5 мільйона гривень на рік. Все, що більше, на загальній системі. Тому можна почати з другої групи, якщо ми юридичні стан. Ну, як правило, роблять третю, тому що тут можна і платником ПДВ стати, і з юридичними особами нормально працювати, тому що юридичні особи не всі працюють з неплатниками ПДВ. Вони якусь відносно. Ні удобно, ні вигодно НДС працювати. Ні вигодно, спорити не буду. Но! Но возможно. Якщо нам дійсно, якщо нам треба працювати з ПДВ, то тоді ми вже будемо рухатися далі. На перших етапах ФОП нормально справляється з задачами. Правда, права інтелектуальної власності буде на комусь одному. Знову ж таки, про права інтелектуальної власності. Ми цю тему обговорювали в кругу юристів. Чи обов'язково зразу закидувати їх на юридичну особу, чи ні? А можна їх оформляти? Перше, не можна. Ну, можна, але не обов'язково. У нас права інтелектуальної власності виникають з моменту, це буде наступне, я не знаю тему, але я коротко скажу, з моменту створення об'єкту. Не потребують обов'язкової реєстрації. Реєстрація факультативна. Ви можете піти в Укрпатент, тому держтелектуальної власності її скоро не буде. От, в Укрпатент подати і отримати красиве свідоцтво про права, але воно красиво дивиться в рамочці. Можете комусь показувати висидності, не прикольно. Но договору на розробку об'єкта достатньо, чи договору про передачу прав достатньо. Чи просто достатньо саме, якщо ви сам автор, нікому нічого не передаєте, то достатньо самого факту того, що ви створили. Це Бернська конвенція, це фундаментальні основи права інтелектуальної власності. Створили, ви автор, все прекрасно. Складніше починається, тут з'являється команда, і тут всі, а хто що зробив, а хто що не зробив. А давайте ми зробимо юридичну особу, зразу туди закинемо права і будемо директору платити мінімальну зарплату і обслуговувати товпу. Бухгалтеру платити. А можна вопрос? А між ТОВКой і ФОПом, там ще була така реформа, як частне предприятие. Очень мало используемое в Україні. Про частне предприятие – це досить цікава структура. Це господарський кодекс, це забуте Богом, ПП. Там просто, наскільки я знаю, там це щось, це квазі. Його ніхто не використовує. Засновником може бути. Там я з ним взагалі ні разу не працював, не знаю тільки одного, хто був ПП-шкою. Там обмеження про можливість заснування юридичними особами ПП. Там не можна, не більше однієї юридичної особи може бути засновано. Ні, наоборот, там якраз може. Я не пам'ятаю, чесно. Там ФОПи можуть, це просто, чому я за нього вспомнила, тому що там можуть бути якраз і ФОП, і фізичне лицо, як там, да, боя, там, може... Ну там обмеження по кількості, є по кількості, це раз. Хоча є плюс. Я, мене руки не доходять, чесно, вникнути в те, щоб його комусь спробувати. Ну, треба розібратися, плюси-мінуси. Ніхто просто про нього не згадує, а ми самі не пропонуємо, тому що ми з ними ніколи не працювали, хто його знає, що там буде. Ну, серйозно, як правило, ми клієнтам не пропонуємо ті рішення, які не провірені, навіть якщо вони є. Ну, от. Є там, ми до речі, про shareholder agreement і так далі, то говорили, що там між партнерами можна регулювати відносини. Приватному підприємству нема статуту. Там між собою партнери домовляються договором. Тому як варіант ПП теоретично можливо. Ну чесно, я дійду в мене руки дослідити, я вам розкажу. Наразі я не знаю, як воно працює з податкової точки зору, чи можна його використовувати. Ну, треба все перевірити. От. Тому, як правило, є ФОП і простіше за все, ну, простіше, тому що це зрозуміла організаційна правова форма, зрозуміло, як з нею працювати. ТОВКа. А, про інтелектуалку я не договорив. Про інтелектуальні власності, про авторство, презумпція авторства. Той, хто зробив продукт, ну, він вважається автором. Якщо робили разом, то це співавторство. Якщо ми разом писали код, то незалежно від того, хто скільки написав, в кожного є права на весь об'єкт. Ми є співавтором. Это если мы не заключили, ну, если мы не входим в состав ТОВА, да? Нет, это в принципе. Навіть щоб про состав ТОВА, це ж окрема історія, це ми забігаємо далеко вперед. Ми зараз говоримо про загальний принцип права інтелектуальної власності. Написав я пісню, вона моя. Хтось мені вставив дві строчки, сказав, тут от замість любов напиши кров, а тут от замість жопа скажи любов. Все, він співавтор, я не жартую. Це загальний. Так само стосовно коду. Якщо у мене то у мене сотрудник, який пише. Це наступна історія. Давайте забігати вперед. Загальні правила.
загальні правила. Я просто зараз про договір розкажу, а потім про трудові відносини. От. Но, що ж робити, коли хтось код писав, Возняк, а хтось займався бізнес-стороною, Джобс. Да? Об'єкт створився. Взагалі, авторське право, воно таке трошечки фашистське в плані, в цьому плані. Воно не приймає ніяких полум'ян. Автором вважається тільки той, хто вніс свій творчий вклад. Творчий працю, творчої праці якоїсь створення об'єкт, вважається автором. Якщо творчої праці не було, менеджери, всякі CEO, це все, звиняйте, нових маркетологів і так далі. Він взагалі, принаймні, якщо ви всі разом працювали, він загальним правилом нічого до об'єкту немає. Це ніби сумно, тому всі біжать зразу кидати це сюди або ще краще сюди. Но є полумера, в принципі. Якщо ви разом писали код, тут простіше, тому що близькі автори можуть це сюди доводити. Але якщо для того, щоб зняти всі сумніви стосовно об'єкту, можна писати авторський договір. Закон про авторське суміжне право передбачає таку форму договору прямо тексту, де ви визначаєте свої права і обов'язки щодо об'єкту, хто що зробив і в яких хто розпоряджається, як нам разом розпоряджається. Одним словом, ви на папері підтверджуєте свої права на об'єкт. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб на певному етапі захистити права. І не обов'язково зразу бігти в ТОВ. Порушення в судовому порядку, судова практика є, тут не так складно. Складніше, коли є ті всі нетворчі сторічниці, муза їх не цілувала, бо вони займалися простими життєвськими справами. Є інша форма. Ми експериментували, поки що на практиці є така історія. Права інтелектуальної власності є майнові, не майнові, або авторському про майнові права і не майнові. Не майнові – це все високом. Майнові – це право розпоряджатися своїми правами, право дозволяти, забороняти, кажуть, що хтось використовує твій об'єкт без того згоди. Ці права можна відчужувати повністю чи частково. Тому теоретично можна на цьому етапі підписати договір про спільне розпорядження правами, частину права віддати тим, хто не займається творчими професіями, CEO і так далі. В тому договорі підтвердити, що ми поділили права в таких частках. 30, 30, 30, 10. Звичайно ж, це колір 10. Цього теж на певному етапі, це до теми, що можна через хлопчик ганяти бабосів, мати цей договір про запас, щоб не влазити в історію з товкою. Хлопчик чим прикольний? Круглодобовий доступ до готівки. Кеш із кінг. А це тут, от, повірте мені на слово, не так просто вже починається. Тут карточка підприємця, кафе-бар, ресторани, все як положено. Ніякої касової дисципліни, ніякої відповідальності. В розумних межах, щоб я не розказував. Ну, просто ваша ключ до рахунку – це ваші особисті гроші, робите з ними, що хочете. Зарплату платити зручно, в конвертах особливо. Товка. Товка – це вже повноцінна юридична особа з усіма витікаючими обстоятельствами. Треба мінімум когось одного взяти на роботу. А можна по організації товки, з самого початку, тобто, якщо я хочу організувати товк, що я повинна взагалі зробити? Зареєструвати товк. Насправді, реєстрація товариства обмеженої відповідальності немає нічого складного. Там зараз змінили законодавство реєстрації. Ті, хто реєструють їх, список розширився, але ми по старинці користуємося послугами підрядників, яким ви відправляєте скан паспорта. Мінімальний уставний капітал є зараз? Тобто ми, в принципі, можемо відкрити з нульовим уставним капіталом? У нас біткоїни в статутному капіталі. Ні, не вже. У нас один біткоін, ми положили сюди капітал. Прямим текстом про це написали в цьому. Тобто у нас в ТОВКі затрати на те, щоб ми зайшли, допустимо, во-первых, нам потрібно составити устав. Устав можна скачати з інтернету і особо не платити. Найміть для цього спеціально обучених людей. 3 тисячі гривень буде вам щастя. От, це я хотіла уточнити. Все. Можна, конечно... 3 тисячі доларів, так? Ні, стоп. 3 тисячі доларів – це... Ну я ж і говорю. Це інвестиції, всі діла, захист прав. Ну, якщо вам хтось буде давати гроші, то, звичайно, якщо стиміше там, дивіться,
дуже часто, навіть якщо ви тут, і чуваки тут, то гроші в них там, повірте мені, на слово. І ще треба заробити. Ні, я не про вас, я про тих, хто вже заробив. І ви до них прийшли. І вони кажуть, хорошо, ну тільки чувак, ти ж розумієш, в мене ж на Кіпрі лежать гроші. Їх в Україну заганяти, да? Ще продавати валюту. Ти що, ні, чувак, сорі. Мені це напряжно. Платити ті всі, ну, ні, давай там щось зробимо, і там я тобі дам бабло, і вже роби з тим, що хочеш. Це історія із життя. Тому, насправді, між тим і тим, якщо ви будете якісь робити там інвестиційні історії, не така, не такий великий, це не пропись, це життя. Можуть, я ще в чемодані дати. Але виріс може так само вивезти. Це теж історія із життя. А? Тоже в чемодані вивезти. Ну, просто, так, чувак розказував, що прийшов вже якийсь, теж чувак, були історії, що стартап взяв гроші, понятно, в кого, а чувак не розуміє смисл інноваційного бізнесу, він привик, що, ну, чувака були проблеми. І в мене знайомого теж якийсь стартап, до нього приходили, ну, типу, він був популярний на одному етапі, от, до нього приходили люди, пропонували гроші. Ну, гроші непонятно звідки, там, незрозумілого походження. Тому, якщо ви зробите щось кльове, повірте, ну, дійсно, кльово, резонанс. До вас можуть прийти і запропонувати вам гроші. І тому гроші треба додати не у всіх. Це, по-моєму, не мені вам розказувати. От, товка, так. Да. Нас це, ну, ми там просто працюємо. Ми самі цим не займаємося. Це є харча, це почка, ж, як сказати. Ну, от, впадло це скучно. Це дешевше зробити на підряді. Можна там на 100 дешевше знайти, але я б не радив, краще все-таки робити з якимось підрядником перевірено. Ну, що, там, той забув, той не прийшов, це такі життєві речі. Да? Документи вам не передали. Тому 3000 гривень у вас є товка. Поділили частки, як хочете, нанесли статутний капітал, можна не робити ніяк. Треба взяти на роботу хоча б одну людину, хоча б директора. Головний бухгалтер може не бути, але бухгалтер вам все-таки пригодиться. Тому що... Там хоче заключити договір з юридичною аудиторською компанією, яка займається. Можна, ну це витрати в будь-якому випадку. Я ж говорю про те, що директор має бути на зарплаті. А директор обов'язково? На зарплаті. І з усіма витікаючими обов'язковостями. Це, тому треба офіційно платити кожну місяць зарплату, платити з нею офіційно всі податки, навіть якщо на мінімальну. Зарплата налоги 42%, мінімальна 3200. І 3200 плюс 42%, скільки в нас виходить. Mm-hmm. Вони ж, якщо ви йому платите мінімалку, я просто, якщо чесно, це ну, 3200 плюс 42, скільки виходить. Ну, утримання директора коштує 4-5 тисяч гривень в місяць. Yeah. Плюс аудиторська компанія, наприклад, наші, щоб не збрехати, щоб це було рівно коштує щось таке. Ну, залежно від об'єму операції. Ні, на начальному етапі це вам буде обходитися десь около 2 тисяч гривень в місяць. Ну, 100 баксів, 200, якщо у вас небагато операцій, якщо вже там починається історія, то вже там інше. Тобто все від об'єму операції залежить. От, тому тут цифри. Що ще? Ну, бухгалтер треба, тому що правтикати в товці, ой, чесно, ліпше з товкою, ніж утіть. Тому що правило 3 років. Зараз же у нас ніби для мораторію скоро закінчиться на перевірку, да? Для малого і середнього бізнесу. З наступного року, по-моєму, закінчиться. Тоді почнеться вакханалія і розгул. Наскільки я пам'ятаю, наступний. А у мене такий вопрос. От товка... По налогам. Налоги – це не моя сильна сторона, тому я в загальних чертах можу вам об'яснити, що вас цікавить. А, статті. Якщо ви хочете, знову ж таки, це популярна історія, я про неї не можу не згадати, раз весь ринок так працює, якщо це не покажете в СБУ, а ми так знаємо. Коротше, у вас є команда, є товка у вас вже, прекрасно, права поділили, всі щасливі. А далі що? Людям зарплату треба платити. Якщо ми будемо платити зарплату через товку офіційно, то це 42%. Ну там можна зменшити, бо менше стоїть. А, я вспомнила, на НДС, як зараз получають НДС? Мільйон гривень. Оборота ми повинні зробити, да, щоб отримати НДС? Можна податись, але новоствореним товкам не спішать давати, наскільки я знаю. Ну, знову ж таки, знаю, коротше, у нас все рішається. Через правильних людей вам зроблять цей НДС. Тому що чому проблема з ПДВ, ну, типу з ПДВшкою, що нова фірма, їх часто роблять для податкових ям,
купі-продай ПДВ і ці всі прекрасні темні сторони юридичної сили. Тому, якщо ви чесні, білі, пушисті, хочете от НДС отримати, то і не хочете нікому нічого платити, то у вас швидше за все не вийде, поки мені не покажете. Ви можете подати. Є дві, є обов'язкова реєстрація і волонтаристка. Можна заяву написати. НДС нужен только в том случае, если вы планируете работать с какими-то крупным корпоративным рынком. З усіма, хто є платниками ПДВ. НДС, да. Якщо вони платник ПДВ, то ви для них не зайдете. Ви для них додаткові витрати у розмірі ПДВ. Вот. Зараз про механіку ПДВ не буду, бо це можна про це окремо. Це печаль. Взагалі, для мене ПДВ це загадка. Ну ладно. Взагалі, хто це придумав? Тут, якщо у вас є товка, є розробники, дизайнери, всі діла, зарплату їм як платити? Далі продовжувати в конвертах, те, що ми тут займалися, чи офіційну зарплату? Ну, за скільки зараз середня зарплата розробника, мідла, ява, девелопера? 2,5 середня по Java. Так, да, і з того плюс з того треба з кожного знизити 42%. Ну там, ну да, мені 40. І то було 54. Зараз менше. Зараз менше. Ну тому весь бізнес до ним давно пішов до цієї порочної практики. Ну це 25, ну скільки там, півтора ви сказали, да, це скільки? 50 тисяч гривень. Ну і зверху ви накидуєте 40%. І це з кожного відправляється кожний. Це ваші кости. Java девелопер не буде платити зі своєї зарплати податки. Це неправильно. Антон, знову ж таки, ну він чому неправильно? Він каже, хочу зарплату 2,5. Ну пусть хоче далі. Во всьому світі є налоги, які платять роботодателі, налоги, які платять роботники. Тільки у нас платять все роботодателі. Не тільки у нас платять роботодателі. Насправді в нас ще, повірте, цивілізований світ платить теж високі податки. Тому це ми можемо заставити нашого Java-розробника відкрити фонд і офіційно кидати на нього деньги. От, ми до того якраз пішли, ми все так. Ми ту схему вже накриваємо. Та ні, дивіться, стоп. Та ви ну, не треба тільки от часом розпускати ці волни зради. Шо да. Ніхто, ну, ця схема багато кому не подобається, але вона прекрасно працює. Схема зрозуміла. В нас є товариство, що Тіма казав, не вводити багато разів одне ті самі квадратики. Це я не знаю. У нас є третя стру і намалюю вам нормально. Я розумію, що Сідні Полак був би мною доволений. Так. Є товка. І в нас є розробники, яких ми реєструємо як ФОП третьої групи на єдиному податку і платимо їм офіційно як ФОП третьої групи гроші. Ну вони платять ЄСВ, я вже говорив, 3200. Товка з ними повинна заключити договор? Так, звичайно, я ж не кажу, що це просто так. Плюс 5% з обороту, означає, що всі гроші, які зайшли, з них 5% треба заплатити. Тут звичайно, ми просто договорити наступна історія. Схема. Працюють всі. Це весь IT-бізнес працює там. Тому розмови про те, що треба це якось прибрати, йдуть давно, але я так розумію, що дуже сильно переживають. Тому що, якщо націлити, розумієте, в чому прикол? На ці схеми не тільки IT-бізнес працює. У нас ще є, ледве дихає, звичайно, тахадяга, ну якийсь там малий і середній бізнес. Якщо ми зараз, ну якщо для IT-бізнесу це просто схема мінімізації податків і так далі. Для малого і середнього бізнесу, якщо це прибрати, то він вимре як клас. Тому то, що вони це хочуть реформувати, це так. Але просто так взяти це все помінути, ну, це може бути велика біда в соціальному плані. Куча людей лишиться без роботи. Просто тому... Эту схему рассматривает как уклонение от налогов ввиду того, что де-факто люди находятся у вас на робочому місці. Це наступна місці. Це наступна історія. От я до того веду, що ніхто, це я просто хотів збити волну зради чуть-чуть. Розмови час від часу про це піднімаються, але це ну, поки що ні до чого не доводить. Тому цього року може трошки не працювати.
поки що ніяких цих до виборів точно, а там подивимося. Поки що ніхто не пропонує ніяких змін в податковий кодекс. Ця хвиля пройшла, була там, піднімали цю тему. Зараз ніяких животріпещучих ще рік, ну тому, повірте, за рік можна. Рік працюємо, а там подивимося. Ми ж наша держава ж не так планує. Рік прожив, слава Богу. Там в інших державах планують кар'єру на 20 років вперед, а нас нами дотянуть, там а там посмотримо. В тому це принципова різниця. Так от, в чому ризик цієї схеми? Як було правильно озвучено, найбільший ризик, зберіг, зараз вони, це не зрада, це правильно, зараз були внесені зміни в законодавство, збільшили відповідальність за ужесточення українською мовою, за міжштатне трудове, це називається фактичні трудові відносини або укриття трудових відносин. Тому що фактично, якщо люди сидять у вас в офісі, працюють на ваших комп'ютерах, на офіс, в офісі, за який платите ви оренду, плату, і тут про договір ми поговоримо, і допустимо, у них особливо тут є якийсь договір дуже там загальний, ти мені, я тобі, то ймовірність того, що поки в нас мораторій на перевірки ок, але при будь-якій перевірці всю цю схему можуть дійсно визнати схемою, тобто ці от відносини фактично трудовими. Як на рахунок коворкінга? От всі послухайте, ви все знаєте. Інтернет, звісно, зло. Нам казати, що я просто говорю. Ні, це ми дійдемо. Так, це повинно бути доказательство. Дивіться, ми зараз вам все намалюємо. Коротше, і з фобами повинні бути. Як зробити, щоб ми не сіли ніхто в тій схемі, всі? Сформувати правильну договірну структуру. Вона у вас, звичайно, це не панацея, але це дуже сильно ускладнює їм життя і роботу, і вони ще, коротше. Які договори повинні бути? Перше, звичайно, це повинен бути договір між ТОВ і розробником. Договір на розробку програмного забезпечення. Чи договір про надання послуг, тому що не всі розробляють програмне забезпечення. Що там людина робить дизайн, чи взагалі маркетолог, чи ще якась історія. Це договори на розробку. Для чого потрібен ще договір на розробку? Статті Галая. В контексті, в цьому договорі. В цьому договорі ми обов'язково прописуємо частину інтелектуальної власності, тому що нам же ж треба, щоб сюди перейшло. Якщо працівник працює в нас є розходження в законодавстві. В Цивільному кодексі написано, що загалом у нас є дві норми. Одна встановлює, що об'єкт належить роботодавцю. А друга норма вказує, що об'єкт належить спільно роботодавцю і працівнику. Тому, якщо вони... Ви разві не відмінили вже? Ні, не відмінили. Вони є далі. Це воно є в законі і в Цивільному кодексі. Тому, щоб цих всіх історій не було, в договорі на розробку програмного забезпечення пишеться, що всі об'єкти правильної власності належать замовнику з моменту їх створення. Ми можемо довго на ту тему говорити, як їх правильно виписувати. Окей, сам факт. Не забудьте про це. Друге, важливо, оплата. Важливо для того, щоб, коли будуть пробувати визнати правовідносини фактично трудовими, то в нас є, що встановлює права і обов'язки роботодавця і працівника, які нормативні правові акти. Кодекс законів про працю. ЗОТ. Так пишеться, це бухгалтер, якщо ви. Якщо ви скажете, що ці бухгалтери зі стажем, ЗОТ, наприклад. Так. Здоров'я. Погладити по голові. Так от. Вони просто відкривають ЗОТ і дивляться, хто є визначення працівника, визначення роботодавця, їхні правовідносини. Нам наша правила задача в договорах зробити все навпаки. Щоб не підпадати. Що гарантує ЗОТ? ЗОТ гарантує щомісячну оплату праці. Ми в договорі пишемо, що оплата відбувається по факту виконаної роботи, виплачується на підставі акту виконаних робіт. Бажано суми робити різними, можна робити однаковими, але
Ну, має бути акт. Плюс... Прямо так. 0-1 в нашу пользу. Друга історія. Працівнику за трудовим кодексом обов'язково на законодавчому рівні передбачена відпустка 21 робочий день для особливо нервних, для учителів більше. Ну, коротше, там є все прописано. Якщо ви в договорі напишете, що право на, ну, були такі договори, право на відпустку або ще якусь таку є, то буде їм користь. Тому ніяких відпусток і подібної історії. Ще що тут трудова дисципліна, такий термін, там, розпорядок дня, хто має приходити, коли на роботу, порушення і так далі. Тут не має бути жодної трудової дисципліни. Оскільки МФО з загальним принципом, це ж підприємець, вільна на власний ризик діяльність. Він робить те, що він хоче і коли хоче. А може через правила поведінки в колекшн говоримо, що це кого? Це наступна історія. Ми зараз дійдемо до цього. Правила поведінки. Ну, краще ну, не прив'язати. Тим більше ми живемо в 21 столітті, і вже ми відходимо від тих атавізмів, чи до 6-ї. Ну, якщо в когось працює, то ок. Ну, що, у нас вже в ЗОТі прописано, що у нас там не більше там стільки-то часов в неділю потрібно працювати. Не более 40. Да. І, а для, дітей інші обмеження. Да? І там прогул – це більше 3 годин на робочу місяць тебе нема, вважається прогул, дисципліна. Коротше, ніякий. Я серйозно, я шучу з вами. Я серйозний чоловік. Середні віки вже. Ні, це кодекс законів про працю. Так, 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 так. Не добуду вас працювати. Та всі... Ну, почему? Это защита. Ви в метро їздили в 6 годині, отак от. 6.01. І ти так стаєш в чергу, і ти розумієш, що, що для тебе середньовіччя, для декого це щоденна, нормальна життя. Сама витікаєш і мертвець. Радуйтеся, що ви, у вас якась свобода. Радуйтеся. Тому що крім IT, більше особливо робити нема що. Так, ладно. Ми поговорили про трудову дисципліну, про оплату праці. Посадові інструкції, ніяких нема посадових інструкцій. Не може бути посадової інструкції, тому що це трудова дисципліна. У вас все передбачено в договорі, немає жодних посадових інструкцій. Якщо десь знайдуть, буде їм один в карму, вам мінус в карму. Стосовно, ще важлива історія. Про засоби праці. Від палки-копалки перейшли до от таких от девайсів. Але ви коли працюєте на роботодавця, він вас зобов'язаний забезпечити умовами праці, дати вам місце, роботи і на чому працювати. Це його обов'язок. І, до речі, кулер з водою. Те, щоб... Можна мені води? Горіше все. Можна? Так. Кулер цей, по якихось там державних стандартах, має бути кулер з водою, там, на певну площу. Так, але він не йде в затрати компанії, а оплачується тільки з прибилі, тому що вважається, що це благо для сотрудників і облагається дополнительно налогом. От іменно так. Ну, бачите, є що-то чоловіче. Є що-то чоловічеське в цьому. Все на защиту сотрудників. Так, да, кстати, це ж в тому-то і проблема, що насправді у нас, коли законів про працю, він дуже орієнтований на ну, постсоціалістичний такий підход, капіталіст там це зло. Ну ми особливо там, ну, нічого, він у нас майже в тому, ну, щось там ну, не сильно змінився з того часу. Тому він дійсно прав працівника дуже багато в роботодавців. Звільнити просто так, до речі, звільнення. Тут нема поняття звільнення, є поняття розірвання договору, тільки за згодою сторін або там за невиконання умов договору. Тобто, ні, ну ми, в принципі, можемо підписати в одностороннім порядку. Можемо, звичайно, можемо, але треба але на умовах, да, і попередження. От. Тому ви через такі договори звільняєтеся від офісного графства. Так, стосовно засобів виробництва. Що є засоби виробництва в технологічному бізнесі? Ну, так? Стіл, стул, кстати, інвентарний номер, якщо це, тим більше, якщо це державне підприємство, там, не дай Боже, то там же ж вони стільчик, максимум інвентарний номер. Тобто стіл, крісло, комп'ютер і програми забезпечення на комп'ютері. Теж не забуваємо про нього, це питання дискусійне. Воно, якщо ми працюємо за КЗОТом, то це все має надати роботодавець. В таких договорах ми пишемо часто, що цей молодий чоловік працює на власних засобах
Або. Тут питання. Або. Тому що ми ж йому, як правило, беремо його типу, на роботу. Або. Часто такі до самого договору про надання послуг недостатньо. Договори йдуть в комплексі. Є ще таке, є така структура, от ви підняли, крім, ну, крім робочого місця і стола, місце знаходиться в офісі вашому. На якій підставі хтось знаходиться в вашому офісі. Особливо, якщо ще й карточки пропускні, то ще має бути список на охрані, хто має право доступу, а це одразу вже... От на якій підставі? Ви незалежний господарюючий суб'єкт. Він незалежний господарюючий суб'єкт. Це, до речі, стає з точки зору податкового законодавства. Якщо ви незалежний господарюючий суб'єкт, не так цього незалежного господарюючого суб'єкта, то це, ну, в між фізичним особам це називається подарунок. А в між юридичними особами це називається. Як це називається? Ні. Як воно в них називається? Забув те. Не частина. Якщо ви знаходите. Це, по суті, вам оця юридична особа надає безкоштовно послугу. Чому вона надає безкоштовно? Воно рахується як фінансова допомога, по суті, надана вам. І з податкової точки зору воно її треба враховувати, тому що ви або платите за оренду, або чому, ну, на якій підставі. Ну, це податкове. Але, ну, ми зараз не про податки говоримо, ми говоримо про ризик визнання тих, визнання... Тобто у нас між ТОВка і ФОБами, які сидять на... ну, тобто у мене ТОВ, там працюю я як директор, одна єдинственна. При этом у меня договор с арендодателем на 150 квадратных метров. Окей. Где сидит там 50 вот таких вот фобов. Да. Вот. Соответственно, у меня как в ТОВке должен быть договор на аренду. Договор. Субаренды. Не аренды, а субаренды. Ну, он называется, вы просто маете мати від арендатора дозвіл на субаренду, да, не забувайте, да, про це. Договор на аренду робочого місця – це така конструкція, яку любить, ну, яку придумав ринок. Тому що не просто ж в офісі сидить, він ще ж орендує, він ще ж на кріслі вашому сидить, на столі є комп'ютер. І в договір оренди робочого місця включається перелік всіх матеріальних активів, які знаходяться на балансі ТОВ, які ви надаєте і цьому, ви надаєте ФОПу. Бажано, щоб він був не безплатний, звичайно. Тому що тут основання не безплатне, тому що в мене йде амортизація, я вкладаю гроші. Має бути обов'язкова плата, її треба, її там треба, можна, ну, можете раз в рік... Налогове буде розглядати як недополучену прибуль, соответственно, опять йдемо на уплатнення налогу. Вот, це можна через зарплату виконувати. Ну, можна, так, можна через... Конвертку конвер... забули, нема конверту, ну, ціну все платить. Вот конвер... Це от виводиться для того, щоб не було конверту. Ну, окей, в договорі, як у акті виконаних робіт, вказувати то, що вам має повернути. Ну, можна так, от, ну це до бухгалтера питання. Ну, тобто вже як бухгалтер, отут бухгалтер і тут бухгалтери. Просто, як правило, це один бухгалтер, або одна бухгалтерська компанія, яка це все обслуговує. Як їм це простіше? Тобто це вже, ну, це з бухгалтером треба вирішувати. Чи він раз в рік просто заплатить, чи вони зроблять взаємозалік, там питання взаємозаліку, ну, це вже не завжди може бути, наскільки. Не всі бухгалтери його люблять. Вопрос. А якщо я здаю в субаренду, я як ТОВка, соответственно, когда регистрировалась, собиралась разрабатывать программное обеспечение и быть там миллионершей, да? Вот. Я регистрировала КВЭДы, которые относятся именно к IT. Если я, у меня договор субаренды, соответственно, у меня должен вестись КВЭД, который позволяет вести соответствующую... Это дуже страшное слово КВЭД. Мне все про него питают. Да, формально вы не можете сдавать в суборенду. Но честно, я на практике поки что... Ну, це теоретично ви не можете цього робити. Напевно, це всі роблять і не дуже переживають. Або ви можете ви ж можете внести зміни в цей, додати вид діяльності. Це вам ніхто ж не забороняє. Як то додати один квет. Ограничення, що там тільки 5 кведів можна вводити. Ну, один заберете. Хоча я не знаю, для чого потрібні кведи. Якщо ви будете займатися діяльністю, нічого. Але я якраз і спрашую. Бо нічого не буде. Ні, є, стоп, Діма, є один мінус. Є один мінус. Ні, є один мінус. Один мінус, який пов'язаний з, коли ти стаєш, отримуєш, наприклад, єдиний податок, це я точно знаю, бо в мене було те саме з моїм хлопчиком. Не всі кведи підпадають під те, щоб можна було бути на єдиному податку. Це була ця історія з усім творчим сообществом,
які працювали через організацію концертів і так далі, концертні агенції, вони, там є окремий квет, організація концертів. Потім цей квет прибрали, і дуже багато, ну, тобто, означає, що ти не можеш стати на єдиний податок, якщо в тебе нема, ну, якщо в тебе є дві діяльності, які не підпадають. Це податковий кодекс, і це дійсно працює на практиці. Тому це єдина проблема. Якщо що вам можуть зняти, по суті, факт, я не знаю, чи можуть зняти, але то, що вас не поставлять на єдиний податок, це точно. Чи будуть знімати, я не в курсі, чесно. Ніяк не будуть це перевіряти. Тому тут лише в цьому історія. А от за заняття діяльністю без квета, це теж атавізм із ряду КЗОТ. Його, от я бачу, наприклад... Налоговики його люблять. Ну, от налоговики його люблять в контексті от, єдиного податку точно. Я з тим стикнувся, я теж так... Ми живемо в свободній країні. Ага, звісно. Я навіть писав запит, а все, зав'язувати вже? А котра година? Ладно. Договір на оренду робочого місця, в ньому ми просто все виписуємо. Якщо дуже сильно болить і переживаєте за квет, можна один прибрати, поміняти квет, лишити один і додати його, як варіант. Якщо ви безбашені і взагалі, то там, ну, багато хто не переймається, ну, саме на практиці оце, саме оце. Цей нюанс з кведом і здачею в орендою. Чи не було такого, щоб це було великою проблемою? Правило там, тому що тип, коли там є схеми, коли тут ФОП, а тут ФТОВ, він же ФОП, а він же тут і директор, і сам собою підписав. Вже ні, то це сам адміні, вже зв'язані лица. Ну, податково це вже зв'яз. Податково це використовує, якщо ми доводимо від ухилення сплати податків. Ну, це було в епізоді кримінальної справи про ухилення сплати податки. Одним з доказів було те, що самі з собою підписували. Це теж справа із практики. Який год? Так, це було, і це завжди було перед саме, але зараз це убрали. Можливо, ну, я не знаю, чесно, я в будь-якому випадку, я б сам з собою договір не підписував, навіть зараз. Тому що, якщо ми говоримо про визнання фактичних, буде суд. І в суді податково це використає як доказ. А ми ж говоримо про... Тому ці речі, вони, можливо, їх відміняють, але з собою краще договори не підписувати. Директор ставити когось іншого. Сам з собою, особливо, коли ти ФОП, і тут директор ФТО, в тебе ще є іноземна компанія, де ти директор, і ти між всіма підпишеш договір. Ні. Ні, то вже взагалі... Ну це із практики, історії з практики. Чи можна чужих помилках? Да, договір оренди робочого місця, комп'ютер, бла-бла-бла, крісло, стіл. З софтом є питання, тому що теоретично, якщо ти купляєш на ТОВ, то ти не маєш права, якщо ми ліцензію беремо Microsoft, воно використовують Open. Ну, типу, якщо використовувати open source історії, то або тоді багато хто на софт забиває і не сильно через це переймає. Ну, ризик з софтом є. Ми, наприклад, у нас була історія, коли потрібно було інтегратор один. Вони працювали з Microsoft, в них був спеціальний Microsoftський софт. Ми Microsoft писали лист, чи можемо ми своїм підрядникам, які розробляють для нас, бо в них там ліцензійних умов із життя, ви думаєте, чим ми займаємося? Просто так? От. В ліцензійних умовах написано, що підрядники, які працюють на вас, ви можете їм передавати ліцензію. Ми писали запит в Microsoft. Microsoft нам написав, що так, можете. І ми тоді в договорі про оренду робочого місця. Можна ремарку. Просто там все залізть від програмного обеспечення Microsoft. Так я ж індивідуально. Я ж не сперечаюся. Ми говоримо про те, що з софтом потрібно. Я ж не говорю про весь. Ні, ми говорили про конкретне програмне забезпечення для інтеграторів. Для програмного обеспечення для інтеграторів. Там 7 тисяч... По якому ми писали в ліцензійних умовах, у нас була переписка, ми отримали відповідь, що ок, можна, і ми це тримали на випадок, якщо виникнуть питання, в цій всій документальній базі, що якщо раптом, чому ви передали софт ФОПам, вони ж ФОПи, а от ми запиталися в Майкрософта. Тому тут по софту треба підходити до кожного об'єкта з чатінгою, з осторожністю. Там є можливість безплатна, а в зависимості від софта може бути. Тому ми всім ми клієнтам кажемо, ребята, open source, і буде підписуємо щастя.
От. Або хай працює, або хай працюють на своїх комп'ютерах. Open source. Якщо вижирить, то на здоров'я. Open source. Що угодно, тільки вижирить. Open source. Смотри, що ти читаєш. Ну, у ребят, у первого потока половина там на Linux'і, да? Ну. Все нормально. Так вот. Про коворкінг. Ще можна, це зараз часом популярна схема. Добре, все зав'язую. Коротше, можна просто не робити до оренди робочого місця, а організувати в себе на предприятии, грубо кажучи, коворкінг, і всім хлопчикам здавати місце під коворкінг. Брати 10 баксів в місяць, так. І не париться. То зробити те саме, що оренда робочого місця, тільки звучить красивіше, вже не так топором рублено. І так вроді як би бізнесом допомогти. Так, вроде бы, вот, все понимают, но, блин, им же обидно, но вот. А можно такой вопрос? Вот эта вот схема, которую вы рисовали, сейчас обсудили, она, в принципе, классическая. Есть какие-то еще нововведения, тенденции? Нет, нововведения и тенденции, собственно, нема, тут питание просто. Это сложно все. Якщо у вас замовники десь там, за кордоном, то тоді треба вам юридична особа за кордоном, чи писати напряму тут. Якщо у вас, наприклад, якщо у вас основний є один основний клієнт за кордоном, один великий, від якого всі працюють, то тоді як з ним працювати, як отримувати гроші, робити топку в Україні напряму з ФОПом. Хто орендує, чи він орендує, чи назначити одного ФОПа, главним, який всіх дрюкає, менеджер. Тобто варіантів є мільярд, просто ми не встигнемо зараз. Ну, це схема видозміни в залежності від того, звідки у вас приходять гроші, яка структура бізнесу загалом. Але в принципі воно все приблизно в одному напрямку. Тут фопчики, не та наша історія. Що відмінять, буде апокаліпсис, апокаліпсис. Якщо, надіюсь, більше питань нема, я б втомився. Можливо, є, але ліпше, щоб не було. Дякую за увагу. Може, в кулуарах. Все? І вам дякую, теж буде цікаво. Всі все знають, Діма. Ми скоро станемо не потрібні, ми вимремо як клас. Ви перші, я більше знаю. Ходити з умним лицом розказувати очевидні речі стає все складніше і складніше. Ера інтернету, прикиньте. Слушай, а у вас буде ще по трохи 2 хвилини? В Дімі точно буде. Так. Давай ты это с этим всем перескинешь, а потом я тебе более подробно с курсом, вариантом, курсе, вариантом. Да, завтра пошли к тебе, скажем, деликатный вопрос. Хотели тебя направить на твою психику? Они сначала были внимательны, что-то... Да, ну, можно. Нет, почему? Потому что я свой компьютер ввожу самое, в качестве основного фонда, оцениваю его там в 5000 гривен, все погибло. Так, а что все? Не могу пришел? Дякую, до побачення. До побачення. До побачення. А что, я хочу сказать,